найсильніший варапер України Фої проти Кашаса, який розвалює охорону на цьому шаблоні на перший хід. Скоро вже ми подивимось інтерв'ю з цими гравцями, і вони розкажуть, як готувалися до турніру. Щодо наших цілей та зборів, ми вже зібрали більш за 112 тисяч гривень. Ви можете бачити на нашому екрані QR-код, по якому ви можете перейти на сторінку, де можна підтримати наш турнір. Давайте подивимось таблицю наших топ-донатерів. А хто це вже зробив? Як я казала, всього зібрано більш за 112 тисяч гривень. Серед топ-донатерів в нас Буйни, Нікнам, Артем Білодід, Федір Понікаревич, Дмитро Калюжний. Дякуємо вам, а також всім, хто ще потримав наш турнір. Ви неймовірні. Після матчу ми обов'язково зачитаємо, хто підтримав турнір. Залишив коментарі. Я нагадую вам, що в нас є додатковий контент, який ви можете розблокувати, зібравши певну суму донатів. Ми вже відкрили 4 цілі. Смішний ролик з гравцями в процесі. І наближається 5-та ціль. Це буде додатковий матч команда України проти команди Європи. Але чи буде ця ціль відкрита, залежить від вас. Сітка, давайте подивимось на її. Сьогодні в нас грають Фогі та Кашас. І кіпер чекає переможця, а програвши зустрінеться з Кавоваром в сітці лузерів. А ми переходимо до презентації учасників, того, що ви чекаєте найбільш. Давайте ви подивитесь і вирішите, за кого будете вболювати сьогодні. А першим буде Фогі. Привіт, Фогі! Всім привіт, мене звати Фогі, я професійний гравець Warcraft 3. Але вирішив спробувати себе в новій грі, в Героях Третіх. Організовуємо такий івент Stand with Ukraine M200. Радий прийняти в ньому участь. Які в тебе цілі у турнірі? Мої цілі на турнірі, звичайно, показати гарну гру, не програти кріпам, як то кажуть, залитися в консерваторії, дійти до фінального бою. І показати, що варкрафтери теж можуть грати в героїв. Чи ти нервуєш? А ні, я вже зіграв більше ніж 100 турнірів різних, в мене великий досвід, і я також виступав як кіберспортсмен. Власне, це хочу використати на цьому турнірі. Що можеш сказати опоненту в першому раунді? Ой, йому буде дуже складно. Мене тренував Кавовар, це стрімер і професійний гравець героїв з Івано-Франківську. Дуже-дуже ми велику роботу зробили, і я вірю в те, що я покажу своєму опоненту, як грати цей шаблон. Передай привіт глядачам. Слава Україні та її героям! Дякую всім, що завітали в наш івент. Буду дуже радий привітати кожного. Дякую вам, все буде Україна. Тримайтеся. Гарна презентація, дякуємо Фогі і бажаємо йому вдачі. А зараз давайте дивитись нашого другого учасника, і це Кашас. Доброго дня, шановне геройське панство, з вами Кашас. І я вже налаштувався дивитися наш другий сезон з благодійних івентів Stand with Ukraine. Як ви можете побачити, я дуже сильно налаштований на те, щоб робити добрі справи, а саме допомагати нашим захисникам, і запрошую вас доєднатися. Цього разу ми будемо грати на шаблоні М200, 8 коників, PogChamp, KQV і інші смайли, я думаю, будуть постійно спамитися у чатику. Ну, а я пішов тренуватися, щоб розвалювати своїх опонентів просто в нулину.
Як ви вважаєте, чи буде грати Каша за Ельфійський замок сьогодні? Ми бажаємо успіхів обом учасникам та очікуємо гарного поєдинку. А зараз, коли ми побачили презентацію наших гравців, я хочу представити наших коментаторів. Сьогодні для вас будуть коментувати гру «Тварина» та «Флеш», тому запрошую перейти на трансляцію до «Тварини», де буде коментування матчів. Підтримуйте наш турнір. На все добре! Так, ну що, шановні наші глядачі, дякуємо чудовій ведучій за представлення учасників. Це «Тварина». Ми сьогодні разом з «Флешом» прокоментуємо для вас битву титанів, варкрафтера та професійного танцюриста, ви уявляєте собі? Зараз я буду долучати до трансляції мого напарника сьогодні. Сподіваюся, що у вас гарний настрій. Ви налаштовані дивитись третє героя. Так, дзвонимо, хорошо. Що готовий, все чудово. Флеш, ти тут? Привіт, привіт. Я тут, вітаю. Доброго вечора, вітаємо Флеша. Сьогодні день народження, тож давайте всі разом привітаємо Олексія з цим святом. Як настрій? Дякую усім за вітання, як настрій? Настрій чудово. Настрій прям святковий, ти не бачив, бо ми з тобою грали. Мені сьогодні прямо крутезні квіти з ведмедником прислав Артем. Нічого собі. Я вже похвастався на стрімі. Так мене ще ніхто не поздоровив. Дуже круто. Так, все чудово, трохи тихіше зроблю музичку. Будь ласка, наші глядачі, дайте фідбек з приводу того, як чутно. Дайте фідбек з приводу того, як чутно. Ой-ой-ой, а де ж буде? Так, це на нас іде рестрімчик. Добре, ми поки що включимо танцора. А питання, звідки брати захват грифоги? Чи там буде, типу, перевключення після того? Ну, зараз розберемось, поки бачимо Романа Грицину на наших екранах. Каша зготується, п'є водичку, налаштовується на карточки, це в нього буде, ну я не знаю. Ну, я прям тільки що зі стріму якраз таки Каша, а Каша скаже, що він дуже налаштований, у нього дуже гарний настрій, він до гри готовий. Це не водичка, до речі. Повідомляє нам кіпер, вітаємо, вітаємо всіх рейдерів, вітаємо учасників турніру, вітаємо всіх глядачів. А всіх, хто цікавиться третіми героями, всіх, хто лишається з Україною, підтримує Україну у ці непрості часи, наближаючи нашу перемогу. Раді вам. Звук топ – це чудово. Хто фаворит, на думку коментаторів, дайте аналітику. Зараз про це розкажемо обов'язково. Але спочатку хотілося б трохи за захватом це все зрозуміти. Так, секунду. Ну да, фоги просто переключаю свій стрім і зараз картинка повернеться, тож не турбуйтеся. На так, а що, ти мені теж картинку даш, так? Да, я включу тобі в Дискорді, щоб ти дивився без затримки. І тоді вже буде аналітика, все розкажемо і про гравців, і про шаблони, про турнір. Так, тепер це має бути все файно, все працювати, і показую екран флешу. Так, це не то. Ні, ну зараз було нормально. Хіба? Да, я, ну, у мене було видно. Те ж саме, що і на стрімі у тебе. А отак? Теж нормально. Ти бачиш. Так. А отак ти бачиш стрім Кашаса? Я, ну, коли ти перемикаєш, я просто бачу те, що ти перемикаєш. Ну, ти зараз бачиш стрім Кашаса? Зараз бачу стрім Кашаса, перемкнеш на стрім Фогі, я буду бачити стрім. Все, значить, це працює, і це чудово. З цим розібрались. Ну що, чат, вже будемо переходити до аналітики безпосередньо.
Я розумію, що всі ці технічні штуки вас не дуже цікавлять. Вас цікавить аналітика. Отже, давайте спочатку пару слів ще про турнір, як це все відбувається. Ми бачимо вже стадію вибору замків та героїв. Ви можете ознайомитись з регламентом турніру за командою, точніше, якщо перейдете за посиланням, яке можна отримати за командою СВУ Stand with Ukraine на сайт МКС, там все детально розписано. Коротко, всі ігри в рамках цього чудового благодійного івенту відбуваються на шаблоні 2SM2C. А цей шаблон грається на карті розміру М, відповідно на 200% стартових. 8-4-1 – це стартовий таймер. А з приводу вибору замків, тут є стадія піку та контрпіку, тобто, ну, умовно, гравці грають за ті замки, які вони хочуть, але за кожен замок можна зіграти тільки один раз в рамках цього турніру. І, як ми бачимо, то пік від Фогі – це причал та Анабель, Кашас відповідає оплотом та Івером. Що цікаво, насправді, цей пік я бачу вже не вперше в рамках цього турніру, і він дає нам відсилочку, я не знаю, на якісь заруби на інших шаблонах групи М200, коли, ну, типу, була мода грати якраз за причали, конкретно за Анабель, і відповідати тому Рампартом та Івером. Ну, не вбачаю в тому нічого поганого, але просто дивуюсь, що, ну, от настільки ця мода, вона нікуди не ділась, насправді, да. Три матчі, три рази оплот проти причалу. Ну, в тому, напевно, є недолік такої системи піку-контрпіку. Зазвичай М200 грається фул рандом, але така система... Ой, дивіться, яка шанс, що там... Ні, давай на фогі перепишу. Там щось страшно виключаю. Вибачайте, чат. Давайте на фон також трохи музички дамо, щоб... Не... Кашас просто прямо дуже налаштований. Ні, це жесть. Це прям... Я не знаю, таке можна взагалі показувати? На трансляції не 18... Дивлячись, що він при цьому казав. Агресує, так. Так, по рестартам ще останнє... Уточнення, наскільки я розумію, то два рестарти, а тобто можна перегенерацію запросити двічі на перший день, якщо щось не сподобається, це суб'єктивні причини можуть бути, або один раз на день другий. Так, ну і перша генерація, стартовий герой для Фогі. Анабель... Не відразу Фогі здає Овація, це дуже непогано. Так, Овація це супер... Герой, ну взагалі, чого взагалі пікають всі причал? Наскільки я розумію, то причал це перший пік. Дуже сильна стартова армія в першу чергу. За рахунок, ну, великої кількості, якщо стартувати за Анабель піратів, насправді можна не тільки за Анабель, теж, ну, для наших глядачів може буде цікаво, ну, спробувати інших героїв, наприклад, Касіопея. Касіопея. Ну, Дерек це скоріше стартер більше для Джебуса, і то він в якийсь момент грався, потім його витіснив. А стартер той самий Касіопея, ну, тому що більш темповий. Ну, Касіопея краще, тому що там, ну, 100 німфа ще краще, ніж там цих 50 піратів, матросів, точніше. Звука зі стріму не буде. Тобто будуть наші голоси, музичка, якщо ви будете... Ну, до речі, дивися, дуже непогано в доступності одного входу відразу в'язниця для причалу. Тобто це додатковий герой з м'ясом, ну, це взагалі з рідним, це теж приємно. Суперстарт, а тут безрідно дуже все круто. Я б на місці Фогі пробував би одразу трохи аналітики від професійних гравців та кастерів. Можна відкрити одразу в'язницю, продовжити цей ланцюг далі, для того, щоб одразу на перший же хід відвідати обсерваторію. На око воно все встигається, ресурси для того є, тому що охорона в'язниці пробивається, це скелетони, втрати будуть мінімальні. Ну так, око охорона легка. Єдиний мінус, що якщо це не причалівське м'ясо, то його не дуже зручно тягати по болоту, але от якраз для пробивок якихось об'єктів, типу конс, титанятників, зефірок, буде дуже корисно, дуже знадобиться. Так, це Сирон, треба буде знімати військо Інферно, тому що болото має, ну, специфіку переміщення, саме штрафу 175%, якщо ви не по дорозі ходите по болоту з якимось нерідним військом. Наприклад, це вже видно по таким, ну, типу, мувам, точніше, коли коника
курсор той направляє фоги, то все одно якось незграбно трохи по болоту ходить. Хоча ні, дивись, там я був неправий, мені здалося, що там є прохід до обсерва, а там рельєф не дозволяє на перший ход. Там, да, там дуже далеко обходити, він її не візьме просто. Там дуже далеко йти за рельєф. Але тим не менше непогано. Бачимо ми, що... Мені цікаво, я не побачив, скільки це циклопів, куди це вихід. Циклопи — це має бути головна охорона, так звана. Це вихід в сусідню зону опонента. Взагалі, в цій можна швиденько... Ну, я дивився схему з шаблону, типу... Я про те, що можна це нашим глядачам продемонструвати. Це, типу, 20к вихід на зону опонента? Зараз покажу тобі. Та нашим глядачам. Так. А як це зробити? Це буде норм. Так, це буде норм. Норм. Так, ну Фогі поки що він відходив усіми героями, у нього немає грошей більш ні на докупку героя, тобто це повністю зроблений його хіт, і він думає, рестартувати чи ні. Тільки за його вебкою не видно, він присунув чи не присунув. Зараз дізнаємось коротко про шаблон. Ось так виглядає схематично 2SM2C, тобто плюс-мінус. Можна буде, орієнтуючись за цією схемою, розуміти, в якій зоні ви знаходитесь. Ну, три 20... виходи є з стартової локації, відповідно 20 тисяч – це прохід, в сусідню зону з опонентом, зону з селищем. Ну це, скоріш за все, за циклопами він і є. Ну, 100% має бути так, я думаю. Також є прохід у власний трижачок, наскільки я розумію. Власний трижак у кожного 12,5 і 4К. Да. Це якраз ну, типу... скільки я генерацій не дивився, 4К зачасту там, ну, схоже, селище на твоє. Ну, таке ж, як у тебе. Але ні. Тут я не впевнений на 100%. Можливо, на 2SM2C це рандомно, це просто тобі пощастило. Ну, тобто, умовно, гра нас веде, що типу, є легкий прохід в сміжну зону, де є теж селища, там також зона для фарма, також є скарбниці, зони трежерні, в які, ну, типу, є вихід за трохи сильнішою охороною від кожного гравця. І найсильніший прохід – це, типу, в суміжку опонента для того, щоб пробитися якнайшвидше, ну, зініціювати фінальну бійку. Часто буває, що ця охорона б'ється досить рано, на початку там другого тижня, і можна потрапити вже, ну, типу, зарашити до свого опонента і таким чином здобути перемогу. Так, ну дивись, ми побачили у Фофі, що... Ну, не максимальна розбіжка, але дуже непогано. Ми бачимо, що Фогі плюсанув, а Кашас відповів теж плюсом. Тож давайте подивимось тепер трохи за Романом, що він має на рампарті. В око, знаєш, що бросається? Дуже багато героїв. Дуже... Ну, у мене в око бросається оця стайня прямо на виході. Стайня дуже сильна, дуже кльова. Є питання, насправді, в доцільності такої кількості героїв на М200, тому що... Ну, на шаблон дуже, ну, дуже маленька мапа. Специфічно. Коротко. Взагалі, не треба стільки героїв. Тут давайте трохи переключимось на якраз персоналі гравців. Нас просили представити, що ми думаємо, хто тут фаворит, хто як взагалі грає. Дивіться, Роман Грицина Кашас грає в героїв відносно недавно, але має досвід, ну, награш більше за Фогі. Тобто він, ну, грає там понад рік. Але грає трохи інші шаблони. О, це Жабоскрос та... Вибачай, що перебуваю. Дуелька. Мені здається, що Кашас 1-1-2 буде це плюсувати з двома титанятниками. Ну, два цехи. Я б не сказав, що це прям якийсь... Ну, у нього зараз є ще можливість вийти на суміжну зону, подивитись, що там. Якщо він ще щось знаходить, ну це плюс. Дуже гарні стайні. Вже об'єкти, які дають якийсь стек ударний, який буде бити. Ну, виглядає дуже непогано. Це не ті конці, які хотіли себе побачити. Дивіться на обличчя Романа, це він радіє цьому бородачу, бороданю, який прийшов у корчму.
Це дуже класний герой. От тепер з Гріндалом, ну, все прям виглядає дуже сильно на початках для танцора. Просто тут питання, що... Як ці цеха взагалі брати? Об'єкт специфічний, якщо це треба нього... готуватись до того. З Гріндалом це буде, ну, максимально просто, якщо грати правильно. Ну, тобто не втрачати, ну, типу, армію, будуватись, скачати Гріндана, це герой з Магії Землі. Магія Землі є найсильнішою навичкою наразі в третій герої, бо експерт Землі дає тобі масове сповільнення, за допомогою масового сповільнення пробувається дуже велика кількість охорон, в тому числі об'єкти для отримання армії. Наприклад, цех, де живуть гіганти. І ці два цехи, якщо він зараз експертить землю і знаходить масло, пробивається насправді дуже легко. А, у нього масло ж своє, щось я туплю. Якщо він експертить землю, він їх дуже легко пробиває. Ну, це големи теж... майже не ходять. Я... Ну, тобі скажу так, це теж cool story Bob від аналітика. Ти часто береш цеха взагалі, Флеш? Ну, враховуючи, що я граю більш за все дуельки, то не часто. Ну, тут це теж така, знаєш, замануха, оманлива думка. Чому? Тому що цеха насправді дуже... м'ясисті, якщо так можна... сказати, тому що, ну, типу, големи, вони не живі, вони, типу, не з м'яса, а зі сталі, але, типу, їх дуже довго можна ковиряти, тобто я до чого веду. Масове сповільнення дуже спрощує сам процес взяття цього об'єкту, але, наприклад, якщо, ну, розглядати великі цеха, типу, тройку, четвірку, то там часто навіть досвідчені гравці заливаються, тому я б так не поспішав. Бо от просто попомните мої слова, що може Кашас нас ще здивує, і десь заливочку ми побачимо тому цеху. Це не те, що я не вірю в Романа, ні, це я про те, що недооцінка, а взяття подібних об'єктів часто призводить до того, що можна там і залишитись. Тому давай трохи зачекаємо. Ну так, тут я з тобою згоден. Недооцінка об'єкту, особливо якщо він предмакси або макси, це погана тема, тут я згоден максимально. Але, ну, ой, як на мене, з підготовкою це один з найлегших об'єктів. Ну, згоден, згоден, так. Да. Для того просто треба ще армія, треба стрілецький стек, ну, як правило, це типу ельфи, гранди, плюс прикришки, плюс розуміння розташування правильного, розводки навіть. Є нюанс. Тут уже все залежить від гравців. Безумовно. Так, ну що? Так що, давай представиш ще фогі, ми каже, все представили. Зараз все буде. Не жени коник. Я нікого не жену. Їх жене Кашас, бо у нього їх вон 44 штуки. 43. Стайні з кентаврами також добирає. От рідні схованки також дуже... Кльова штука, тому що дозволяє знайти необхідну кількість армії для того, щоб розпочати вже брати ці об'єкти. На першому тижні це буде складно робити в будь-якому випадку. Треба готуватися, думаю, в ідеалі не втрачати війська. Під початок другого тижня прокачати Гріндана, щоб з маслом вже брати цеха, і потім вже на гігантах реалізовувати далі свій задум, взагалі план по цій грі. Це те, що я бачу по старту і локації Кашаса. Переключаємось на фогі. Насправді тут питання, чи буде він плюсувати це. Є рестарт 1-2-2, точніше 1-1-2. Фогі, це ж він відходив, другий свій хід, він майже нічого не бачить. Все, ну тобто плюс-плюс був. Плюс-плюс, ну я не бачу чогось такого цікавого у фогі. Ну, може, ну, ми фогі не бачимо. Все ж, типу, тільки один цех. А я тобі скажу так, що це, ну, ти просто. А що ти хочеш взагалі побачити? Ти часто дивишся М200? Флеш? Ну, я не часто дивлюся М200, але я трошки підготувався, подивився. Ну, типу, так. Одна хоча б дві нички якихось стартових, з яких ти почнеш крутитися, хоча б один якийсь другий об'єкт, ну і. Відкрити другу зону за 4К, подивитися, що там. Якщо там нічого нема, то що ти будеш грати?
А в трижу можна піти? Насправді... На трижа 12-12,5. Я тобі скажу так, що... Якщо пробити треба. По власному досвіду, я розумію, що типу, всі хочуть бачити об'єкти, типу конси, вулики, цеха, там таке інше, але воно не завжди спамиться. Є такі М200 мапи, що приходиться взагалі просто на рідному війську щось придумувати і будувати свій план на РО. Відштовхуючись від того. Я розумію, Саня, але ж я тому і кажу, що ми не бачимо у Фогі нічого. У нього навіть своїх об'єктів, які треба, щоб робити це рідне військо. Жодної нички я не бачу. Нички теж будуть не завжди. Я розумію це. Я тому і не розумію, чому Фогі плюсунув. Типу, чому йому сподобалась ця здача. Давай спробуємо подивитись і проаналізувати це. Як мінімум, в нього є непогані герої. Еовація, про цього пана ми вже трохи згадували. Це герой-спеціаліст по колону. Це такий цікавий спел, який дозволяє дуже багато всього робити, якщо є якийсь ударний стек. Наразі ми бачимо стек піратів, стартував Фогі за Анабель, спеціаліста по цьому юніту, плюс він збудував на перший день кузню, на другий тих самих піратиків, і вже ми бачимо стек з 21 стрільця, окрім того трошки війська. Що ми бачимо ще? Бачимо Лору, гарний розвідник, який допоможе розвідати, але я думаю, що на М200 це прям не так ключове. Бачимо Крехек, гарний воїн, можна його мейнити, якщо ти хочеш мейнити воїна. Я скажу тобі так, що розвідники якраз дуже круто виглядають на М200, тому що розвідка виглядає в героях взагалі круто завжди, на всіх шаблонах, картах і так далі. Просто як ти той засвіт зробиш, яким способом, це вже інше питання. І те, що мапа маленька, не означає, що її розвідувати не треба. Ні, розвідувати, звісно, треба. Я про те, що воно не так критично. Все відносно. Не погоджуюсь з цим судженням. Я про те, що типу лорка і десь побігати, посвітити якийсь їй теж камінь. Досвіду взяти. Я згоден. Не просто ж так я її відмітив, як одного з героїв, які гарні у цій грі. Тобто у нього три герої, це... не вважаючи стартова, це Овації, гарний маг з клоном. Скриню бачить за гнулями. Флеш, коротше, ти дивись, ти намагаєшся типу зрозуміти логіку гравця, давай трохи коментувати дії гравця, все ж таки, і намагатись зрозуміти його задум під час цього. Бо сидіти просто, типу, розказати, вау, чого він це плюсанув, таке. В нього є один цех, це менше, ніж в Кешас, але тим не менше. В нього нема нички, але в нього стартове військо досить потужне, є класний герой. А скриня цікава, можливо, дасть досвіду тому евацію, можливо, там 5000 експи. Там або 5000 золота, там, скоріш за все, 5000 золота. Або 5000 золота, або, можливо, навіть фійки, 90 фій, в теорії теж може бути, або перший левел магії. Коротше, скриня, яка найнижче велью має, для гравців, які дивляться, як правило, тут тільки дирку, треба сказати, що тут різноманіття може бути в пандорках, а не тільки армія. І треба розуміти, ким ти ту скриню підіймаєш, для яких цілей. Він хоче скриню підіймати еваціям, все ж таки він розраховує, що там може бути 5000 досвіду. Дуже б хотілося отримати. Так ось, поки ти питав, ось тобі конса розвідана, яку, можливо, Фогі побачив, а ми не звернули на то. Ні. Тому що ти таратурив, чого він то грав, а треба дивитись уважніше. І треба намагатись зрозуміти задум гравця. І якраз допоможе нам у тому більше розуміння того, хто є Фогі у третіх героях. І це представлення гравця. Так ось, Фогі Варкрафтер, професійний гравець у цю чудову стратегію, який має колосальний досвід виступу на кіберспортивній сцені, і який зараз звернув свою увагу на третій герої і активно тренується саме на цьому шаблоні. Плюс він обкатував це все та готував саме на цих правилах, тобто в нього є, я думаю, що заготовочки домашні з приводу того, як грати на причалі, наприклад, а яку стратегію реалізовувати. Це видно по тому, який відбудову він давав на перший ход. Тобто він одразу грає в піратів.
Можливо, є задум по реалізації Еовація. На маленьких картах дуже сильно виглядають маги, особливо такі унікальні, які мають ну, якісь круті скіли. Наприклад, у Фогі це Еовація, який дабл-клон дає своїм юнітам, а у Кашаса це Гріндани. До Гріндана ще долучається містер Аламар, спеціаліст по воскресінню. Це теж супер-імба-мега-герой, тому що Резурект – це спел, який дає тобі змогу якісь цікаві бойовочки проводити без втрати військ, або ну, взагалі дає змогу ну, забирати якісь об'єкти круті, які без використання воскресіння взяти просто неможливо. Єдине, що де знайти, як розподілити правильно досвід на цих героїв, а Гріндан вже прокачав до другого левела, поки ми тут потякали, навичку магії землі, а також просунулась мудрість. Треба третій рівень землі побачити для того, щоб отримати те саме магічне масове сповільнення, і після того вже з маслом можна буде ну, багато чого бити. І експерт землі Кашас має на Гріндані на 1-1-4. Це дуже крутий результат, файний колодязь дорогою. 16 гранд-ельфів має, ну також трохи іншого війська. Ми бачимо, як Кашас вийшов на сайт, дуже зручний колодязь, виглядає все сильніше і сильніше. Ну, вже починає кастувати масло, де треба і де не треба. Ну це, до речі, ця темка, типу, у багатьох рицарівців, я помічав, якщо у тебе є експертне масло, ти його кастуєш, бо воно масхев, навіть тоді, коли не треба. Є це ось така фішка. Від браку досвіду, як на мене. Але це, ну, ні на що не впливає, допоки, ну, типу, гравець не опиниться в моменті, коли йому не вистачить мани, яку він от, в таких от бойовочках, де не обов'язково витрачати магію, ту магію кастує. Але не факт, що так буде. Ну, тут є два моменти. Не тільки мана, а ще й таймер. Якщо ти кастуєш слово, ти починаєш розводити, економити військо, і ти робиш це набагато довше, ніж міг би. Ну, на звичайному, ну, типу, без слов. Все залежить від досвіду. Тут можна кастанути слоу і швидко розстріляти на стрільцях, іншими натискаючи просто деф можна. Ну, коротше, не від того це залежить, як на мене. Навпаки, це може здаватись так, що типу, таймер тобі економить. Ну, дрібниці, насправді, на то не треба звертати уваги. Глобально у Кашаса є експерт землі, є герой, який вже має сповільнення, експертну його версію і... В принципі, він вже готовий до взяття, ну, наприклад, цеху невеличкого. Якщо там мінімальні цехи, він вже може їх брати. Так. Ну, одиничка точно ізі. Ну, як ізі? Ну, вона розводиться і нормально пробивається. Двійка... Вона розводиться, нормально пробивається, і один момент, аби він їх чекнув. Він їх побачив і просто пішов. Ну, так, щоб їх чекнути, треба туди героя направити, і там є охорони, наскільки... Чи може, є, знаєш, який момент, поки ми дивилися Фогі, він міг чекнути, а ми просто не побачили. І він знає, які у нього цехи. Я не думаю, що він встигнув би це все, але можливо. Танцор він такий хлопак моторний, що може встигає всюди. Не знаю, 10 тисяч в нього є. Дуже важливо тут розуміти план відбудови, будувати військо в стартовому замку, будувати магію, якщо є задум там реалізовувати якось магів, а в Кашаса магів чудових декілька. До речі, святиня 4-го рівня, це теж об'єкт, на який перший. Треба звертати увагу, він це пробиває та, відповідно, перевіряє. Він перше чекнув, я не побачив, що там, ти побачив чи ні? Ні. В книзі заклів потім, зрозуміємо, якщо буде щось корисне. Ковиряє цих гномів, поки вони повзуть потроху. Ну, до речі, тут, типу, поставити ельфів знизу, можна було б не давати масла, як на мене. Чи давати масло на гномів з третьою швидкістю, це взагалі питання таке, ну, типу, щось я...
Ну, або в голосок, у тебе так. Ельфи зверху вже, якщо стоять. Мені просто зручніше, коли основний стрілковий стек стоїть знизу. То просто відвести їх зверху, щоб була пряма стріла відразу. Тут печаль. Ну, печаль, що казати. Ще є один шрайн, але за рельєфом. Ну, шрайни, до речі, якщо у тебе є мудрість, шрайни чекати тут непогана тема. Це потенційна метеорка, це потенційна... Можеш випасти ТП на М200? Звичайно, так задля цього ці шрайни чекаються. В першу чергу ти хочеш бойову магію, це ланцюгова блискавка, це метеоритний дощ, який ти згадував, Армагеддон, наприклад. А, до речі, та Армагеддон же ж є ще. Є Армагеддон. Я вже забув навіть про цей каз з цими дуельками. Ну, а також так, Воскресіння може бути. А міський портал також має бути тут, наскільки я пам'ятаю, то... А ТП і ДД не заборонені, магія контролю тут не заборонена. Тут діють усі стандартні правила про пробивку ГО, щоб переміщатися на сусідню локацію. А магія контролю тут не заборонена, магія контролю тут навпаки must have. Стоп. Почекай, щось ти інфу видаєш? Так, давай... Ні, ну можеш перевірити, наче не заборонено. Я можу помилятися, я не сперечаюся, але, ну, типу, я наче дивився, наче не заборонено. Немає контролю, я ж пам'ятаю, що були якісь обмеження по контролю, типу, його взагалі немає, вирізали. Ага. Там була, раніше була якась історія, що, типу, чи то ТП було, а повітряний контроль був вирізаний, чи щось подібне. Може, я просто вже не пам'ятаю. Ну, раніше контроль точно був, я пам'ятаю. Ну, довіряємо нашому чатику, тут гравці, які мають досвід гри М200 прямо зараз, пишуть, що нема контролю, нема причин тому не довіряти. Ну, і це логічно, тому що мапа маленька, використання, наприклад, стрибків по карті тут, ну, прямо імбово виглядає. Ну, тут за два стрибки можна до ворожого мейну. Скільки два стрибки? Ні, ну да, в тому плані за один стрибок можна. Два стрибки взагалі в героях, це тільки на XL плюс у картах, але то таке. Все, нема контролю, не звертаємо на то увагу, давай більше подіям. Фогі качає еовація, ми бачимо, що він взяв цьому герою магію повітря першого рівня. Пробувається скарбниця гномів. А мінімалочка по 10 бородачів у стеку. Ну, має бути без втрат. Або з мінімальними втратами одиничок. І 4 стрибки на анархію, теж правильно пишуть. Так, ну от ми бачимо у дії якраз клон Еовація. Додатковий стек з 21 пірата з'являється. Досить страшна білка. Ну, все одно вийде з стратами якихось одиничок, але пробивка насправді дуже легка. Має бути. Та буде. Тут питання, ну, типу, в досвіду, скільки тих гномиків фогів встиг взяти там за свій, ну, цей чотирьохмісячний термін, коли він грає активно в третій героя. Це просто, ну, типу, механічний об'єкт, насправді, який ти... Питання в тому, як ти швидко це зробиш. Давай підкажемо нашим глядачам, який таймер надує. 8.4.1, згадували на початку, на бій, дивіться. Якщо коротко, на бій дається одна хвилинка, бажано за одну хвилинку не виходити зі цієї рамки. Якщо будеш виходити, тобто, ну, наприклад, будеш бити з півтори хвилини, то цей час буде вираховуватися з основного значення таймера, яке, ну, потроху краще накопичувати протягом гри. А взагалі, ну, додатково кожен хід додається 4 хвилини, і якщо битись вкладаючись в одну хвилинку, то... То таймер ти не втрачаєш. Да. Тобто у тебе є хвилинка ще побитися і, можливо, ще й подумати під час цього. Ви далі так. Перчатки невисокі. Це дуже крутий арт. Дає додатково... Я думаю, що він, напевно, один, ну, з найкрутіших артів.
початковий. Ну, ще є черевики. Ну, ще є черевики, так. Ну, це як половинка, це як один черевик, насправді. Бо перчаточки дають плюс 200 мовпоінтів. Червики, а черевики 400. А взагалі з тих самих мовпоінтів, ну, все будується у третіх героях. Тобто кількість мовів відповідає за те, наскільки далеко на наступний день добіжить ваш герой. Так, ну тут, до речі, що я хочу ще зауважити, що на цій карті є, як це називається, квест-стартери, хаткен-квести. Де можна здати хижа. Квести, тут хижа, так, і тут вони, насправді, ну, скільки я бачив, використовуються. Можуть дати армію, так, можуть дати гроші. Погоджуюсь з тобою, це тут заграється якраз за схеми шаблону. Можна часто знаходити цікаві там, на перший погляд, нічим не примітні арти, наприклад, в тержах, і здавати їх там, умовно, в стартових локаціях, отримуючи якісь, ну, прям дуже круті бонуси, які можна це порівняти з пандорками. Це як, наприклад, можна придумати, типу, шия, черепок, яка, типу, захищає від смертельної хвилі. Ну, ти можеш отримати в плоті. Ти можеш отримати там армію або там 10 тисяч золота. Так, да, і армія дуже сильна. Так, да, згоден повністю. Квести тут заграються. Але, ну, це все одно не так просто зробити, бо для того, щоб квест зіграв, тобі треба спочатку відвідати хижу, зрозуміти, який арт тобі необхідно знайти, потім арт той відбити і принести, вже передати. І ще треба наголосити, що якщо квестовий, то у нього охорона сильніша, безумовно, ніж просто за цей арт. Від кількості охорони залежить, якою буде нагорода. Ну, це можна порівняти з пандорками, як я вже казав. Дуже умовно, якщо лежить просто квестовий арт і його охороняють, ну, наприклад, 20, там, я не знаю, на кого візьмемо, 20 єдинорогів, то це буде еквівалентно, якщо б, і ти здаш потім, ну, цей арт провидцю, який давав тобі завдання знайти цю реліквію, то ти, ну, нібито береш коробку, яка охороняла 40 єдинорогів. Якщо захватувати замок, то біом замка завжди. До речі, на М200 це не завжди так. У тебе може бути замок один. Ну, скажімо, не замок, точніше, а от селище, яке ти захоплюєш на сусідньому сейді. Селище одної фракції, а земля іншої. Ну так, наприклад, ось ми бачимо це у Фої. В нього земля, яка належить Флюксу, а селище... Замок... Каслу. Каслу. Це фонова L2 музика, якщо не помиляюсь, це герої четверті. Це четверті герої. Це залежить від шаблону, якраз від схеми. В схемі це закладено на початку. На 2SM2CS на цьому шаблоні відбувається. Так, давай, якщо ти нападеш на замок і будеш битися за охоронною замку, так, то буде біом замку, на який ти напав. Так. Що там у танцора? Розглядає карту. Готується. Одночасний хід у нас вже завершено, да, до 1.1.5, тобто тепер будемо переключатись між гравцями, щоб нічого не пропустити. Поки що стартовий такий розфарм, а розвідка споглядає Фоє, що в нього є тут. Ну, я так розумію, що це, до речі, за гремлінами це 4К прохід до його 3G. З сусіднього села. Який по бездоріжжю. По чому? Ну, там же ж як на схемі було, типу, від пряма дорога до твого села 4К прохід. Та все добре, Флеш, все вірно, так. З приводу того, що це за ті кущі Євроку Кашаса, де українська версія, це не Кашас. Наскільки я розумію, Фогі створював гру. Фогі створював. Ну, тобто це... Задавайте питання Фогі, чому він не... все ще не встановив собі українськомовний клієнт героїв. Хоча ні, у Фогі дивись англійською. Хм.
А, так, стоп, дивись, ви підібрали трохи ресурсів кристали на українській. Дивимося фоні, значить, Каша створював український клієнт. Просто Кашаса була тут, типу, російська. Ну, коротше, неважливо, чат. Давайте без того обійдемось зараз. Не будемо полювання на відео влаштовувати. То в Кашаса все так було, хост відповідає тільки за назву героїв. Ну, тобто Кашас, ну, Басік запустив не той клієнт гри. Ага. Ну, ясно. Ой, ну яка різниця, чат, ну що ви, як вперше. Так, добре, насправді, треба ж донести цю інформацію до танцора, то щось він попутав трохи, правильно? Так, добре, шоу Фогі, армію він не втрачає, все ще 21 пірат в доступі. Це важливо, перчатки пробуваються прямо тут і зараз, не треба боятись, ой, я тут... Готується до того, але приводи не є страшним якимось юнітом, який зможе... Ну, він якраз бере одинички списників, бо не хоче втрати. Він розуміє, що він втратить списники, він не хоче втрачати стек, який він може набрати з основного замку, ще доповнити. Ще, як на мою думку, дуже правильне рішення було. Тільки чому він на початку не забрався? Маючи стільки грошей, накупляв 8 героїв, оператів не загрейдив. О, аналітика пішла від чатика. Вітаємо всіх, хто з нами. Аналітика, то є чудово. Насправді... Є охорони трижака. Є охорони трижака ближче, але охорони трижака ближче важкіше. Це все... Дріб'язок, це не має значення. До речі, ми побачили, що у той самій скрині, яку брав евакуації, була магія першого левела, наскільки розумію, що ні. У той момент на старті. Я, до речі, теж не побачив. Він кудись перекидає війська, повертаючи їх на базу, якраз, можливо, на грейд піратиків, бо для того треба побудувати ланцюг, не всі герої в ньому задіяні, є ті, хто збирають ресурси. Думаю, що да, він військо повіз якраз на покращення, а потім поверне. Він перчатки справді хоче їх забрати тільки наступним. Чи помилка, це не знаю. Можливо, трошки мувів не вистачило, це... щоб відразу забрати і передати армію. Все теж не дуже важливо. Щоб ти забрав перчатки, тобі треба було витратити на то мови. Мови основному герою, а він бив, наче... Він не овацієм бив. Евакуація у касі сидів. А куди готується взагалі евакуація? Він просто так по дорозі стоїть. Ну він з замку вийшов, на формувах, пройшов, передав армію. Коротше, поки все це тупо неважливий момент. Вибачаю за таке душнірство трохи, але... Ну то зараз взагалі стадія... поки що таких важливих моментів немає. Ні, так просто... насправді вони є. Вони... Якщо б вони були, то ми про це вже кричали. Наприклад, ну, те, що нема втрати армії, а ми не бачимо втрати армії жодного гравця, то це означає, що гравці виконують це дуже надійно, розуміючи важливість того, що треба армію... примножувати, а не втрачати коплять сили на початок другого тижня, коли буде після приросту вже щось цікавіше, а саме взяття тих самих об'єктів, про які ми говорили на початку. А це цех, де можна здобути гігантів, та також у Фогі є консерваторія, можливо, що ще знайдеться, а в трижачках, куди хтось з гравців проб'ється, подивимось. Ну і кач, тобто за цей час треба зробити якісний фарм, прокачати героя, можливо, декілька навіть вдасться, але треба враховувати нюанс, що на М200 досвіду не так вже й багато. Тобто, розподіляючи цей досвід між декількома героями, можна раптом не докачати якогось основного. Цікаво, як вони підійдуть якраз до взяття об'єктів або до якихось проактивних дій на початку першого, точніше, другого тижня для пробиття в якісь нові локації, якраз в зону скарбниці, або, можливо, є задум якось пробитись одразу до опонента, не дати йому розкрутитись і реалізувати тим самим якийсь раш потенціал.
Не знаю. У Кашаса дуже непогані арти. Обидва з гравців якраз дають максимальну кількість розвідки. Б'ють такі чудові об'єктики, які не важко забирати, а вони дають дуже багато досвіду і грошей. Це скарбниці гномів. Так і ж всякі погостики б'ються. Саме основне, це де знаходиться Гріндан і, можливо, Аламар, якщо у Кашаса є якісь задуми на саме цих персонажів. Поки він, типу, армію перекидає, ну, просто зафармлює повністю суміжну локацію. Кашас може зарашити до 1-2-1. Через яку зону. Циклопів він не буде бити. Для енергетиків. Ну, в теорії він може пролізти через енергетиків пройти, але. Slow Resurrect буде. Ну, в теорії, дивіться, в теорії. Slow Resurrect це cool story bob, тому що мани не так багато. Не вистачає імпакту демеджу, щоб на першому тижні то робити. На початку другого, можливо, але от ця історія про те, що зарашити на 16 ельфах, пробувати умовно там 20-ку циклопів, ну це. Виглядає як те, що не потрібно. 70 мани. Ну там не те, що нема кого резуректити, нема ким ураження вносити. Ну, вибачте, мене трохи відволікли. Нас щось змінилося? Ні, поки дивимось, що робить танцор. Він, дивіться, використовує розбивку так звану, тобто відступає героям від нейтральних отрядів для того, щоб викупитись в якомусь конкретному місті, яке йому потрібно. Він викупається в стартовому замку і щось планує кудись вести то. Ну, я так розумію, що Гріндана. Він буде готуватися під СХ. 1-1-6, ще один хіт йому чекати до стайні для того, щоб їх на наступному тижні. Ну так, він типу поїхав просто. Просто отак об'їжджати. Вони там далеко-далеко за рельєфом, можливо, і він одразу готується. Це надійна гра, дивіться. Тобто він туди доїде приблизно на 1-2-1, тобто якраз буде готовий приріст і. Ну, якраз він ланцюг будує. Так, він будує на 1-2-1 ланцюг на взяття цехів. Надійна гра, як на мене, це гарне рішення від Кашаса. Теоретично, задум, який пропонує Кававар з пробиттям клопів, також можливий, якщо є шкаляр, тобто ну, докачаний Аламар, щоб перевчити резурект. Або, можливо, резурект був в якомусь шрані у святині 4-го левела, а ми то пропустили, бо коментатори, як відомо, то нубасики. Ми не знаємо, що було в шрані, який по дорозі за порталом. У другому була печаль. Смуток. Смуток, так. Сьомий день для червоного гравця. Ой, я нарешті підбираю рукавиці. Забуваю їх на Ксароні, до речі. До речі, у Фогі теж є слово. У Фогі є герой, який може передати той слово будь-кому. Можливо, хтось візьме землю. Теж буде зручно для якихось пробивок. Проблема в тому, що тут мало взяти просто землю, ти ще спробую знайти ну, того самого героя, і треба ще прокачати, да, і прокачати вчасно. У Кашаса вже готовий герой з експерт-землею, і є задум, як ну, типу, брати ті об'єкти. Інше питання, що Фогі земля не дуже то й потрібна, бо в нього без втрати армії, а армію він не втрачає, зараз буде ще покращувати, а піратів у корсарів, тепер вони мають змогу бити без відповіді, штрафу в мілі атаці в нас також немає, це дуже сильний юніт.
Я до того веду... надію, вони в мілі б'ють сильніше, ніж у ренжі. Ну так, якщо, наприклад, на Крикхегу, це якщо є напад. І буде чекати якраз розмір цеху для розуміння, ну, чи бере він його, чи ні. Що я мається, так дивлюсь, у нього дуже-дуже незручний прохід до конси. Єдиний момент, якщо він нім, за німфами дві скрині, якщо він їх пробиває, він наче проходить до конси, от там зручно буде. Якщо він захоче її брати. Ні, там нема проходу до німф, там, скоріше, все нормально. Дивись, Флеш, як це відбувається? Ти береш консу, а потім у тих німф розбиваєш героя, якщо це мейн, який бере консу. От так це має працювати, так тобі треба витратити ходи героя, ну, щоб з, туди... з таким розрахунком так, не треба героя потім відправити далі. Ну так і треба грати. Пару слів, що мається на увазі? Для новачків інформація, що... Мається на увазі під чекати об'єкт, тобто перевіряти розмір об'єкту. Всі об'єкти в героїв мають різну ступінь охорони. Як правило, це, ну, типу, 4 різні градації. Ну, типу, одиничка, двойка, трійка і четвірка, відповідно. Четвірка – це максималка, а всі, чи ні, не всі, там є майже всі об'єкти, високолевельні Т7 юніти, а саме консерваторії, цеха, що там ще? Алабашта. Там різний розмір охорони, я хотів, типу, приклад навести, там дуже коректно. Ну, вони усі 1, 2, 3, 4, але... Ну, так, да, але там не по, не по 10 юнітів. Так. Ну, коротше, коли герой стає на об'єкт, який він хоче взяти, то можна по охороні, по розміру охорони, яка пишеться, визначити, ну, типу, що тебе чекає всередині. І, враховуючи це, вже скоригувати свої плани, зрозуміти, чи береш ти саме цей розмір об'єкту, або в тебе недостатньо сил для того, армії, там, магія, ну, таке інше. І, до речі, в більшості моментів буває от така от, я це називаю, подлянка, коли там 3-4, ти ніколи не зрозумієш, там 3 чи 4. Ну, треба розбивати героя для розуміння. І 4 може тебе поховати, коли 3-ку ти вільно береш. Таке буває. Ну, на цьому взагалі будується гра в третій герої. Так, тут крижане коло підбирається паном Романом Рециною. Скарбник базовий можна брати, це герої, які саппорт роль виконують, допомагають. Плюс гроші заради ніколи не будуть. Золото, так, завжди корисно. Ну, кешасу треба будувати, насправді. Пегаси потрібні, так. Да. А він дивиться, він пегасів, я думаю, що буде будувати, чи хоче він будувати єдинорогів. Він і, можливо, стає. Він хоче збивати, він хоче збудувати циту, щоб отримати більше лучників. Треба будувати пегасів 100%, тому що паси дають тобі ініціативу та швидкість. Плюс це все одно стратежний юніт, який тобі знадобиться навіть в PvP-бійках. Тому що це і швидкий стратежний юніт, а також він має білку, яка підвищує вартість кожного ворожого касту на 2 одиниці. Як ми знаємо, іноді це дуже вирішує. Да, Сань? А що прослухав, обичаю? Ну, що іноді оці два оці пегаси і два дуже вирішує. Да, да. Бували такі випадки. А я пам'ятаю, да всі пам'ятають. Не всі пам'ятають, як маг. Тара-та-тара. Такс. Другий рівень інтелекту. Ну, у нього, до речі, експертна земля, він просуває інтелект. Що він далі хоче побачити на гріндані? Щось він грінданом якоюсь фігньою займається, якщо чесно. От це засуджуємо максимально. В нього гріндан має просто бігти на розгоні сторону в бік цеху. Він грінданом підбирає там вітряка. Ну, добре вітряка це, типу, тому що кінець тижня, щоб не втратити ресурси, але все одно, муви тут важливіше. Ну, у нього муви, він
Він добігає до одного цеху, може взяв деревину ще другого, але він не розбиває грінда на потім. Йому оцих мовів якраз може і не вистачити. Тут ще таймеру треба, щоб вистачало, бо цех можна брати дуже довго. Ну подивимось, ну Кашас наче все одно, плюс-мінус, він розуміє, що йому треба, як цю мапу взагалі розкручувати, він до того готується, він відбудував військо дома, а це ельфи з покращенням, це дендроїди, це пегаси, є також у нього стайні кентаврів, можна ще покращити буде кентаврів, наприклад, на 1-2-1. І мати вже таке, ну, прям потужне військо, яким за рахунок також масового сповільнення будуть розбиратись големи у тих цехах. Але це буде, коли хід дійде до Кашаса. 1-2-1 для Фогі. Ніла б'ється тут з фічками. Закрити треба. Можна було розділити піратиків. Так, ну тут у нього все сплановано, ланцюг, єдине, що він якось оббігав героя, який поруч стоїть, не дуже коректно. Ну, поспішають гравці. О, я, до речі, бачу таймер, в Кашаса таймера нема. От просто, як то кажуть, чекайте, я бачив цю гру, вангую. Танцора зараз не вистачить таймера на 1-2-1, на все. Тому що там ходік буде, мама рідна, там треба буде багато всяких технічних штук робити. Плюс, і він, коротше, десь в цеху залишиться на половині хода. Причому він не знає розмірів цехів, можливо, це навіть буде перший цех, не другий. Так, да, цеха набагато довше брати, ніж конце, тому що голими дуже плотні. Щільні такі пацанчики сталеві, тому їх довго ковирять треба буде. А маса тобі, ну, якби не збільшує твоє ураження, там, поки ти ельфами тими настріляєш, поки розведеш, плюс, ну, треба розуміння, як правильно це розводити, навіть масло з маслом. Маса допомагає зменшити втрати, але не допомагає пробити швидше. Ну, наскільки з маслом ти пробиваєш повільніше. Масло, ну я б не сказав, що повільніше, масло, знаєш, вона така, ти часто розраховуєш на це, як на якусь чарівну паличку. Ну що, типу, воно вирішить всі твої проблеми, що ти просто масло натиснув і все, і з кайфом там розстріляв, чи то големів, чи то грифонів в кінці. І все, і далі вже з кайфом катаєшся там на янголах, і от це все, або там, не знаю, якщо пробив багряну вежу, то там на птахах, але воно буває трохи, ну, інакше. Тут є ще такий момент, що в нього в якийсь момент, якщо великий цех, у нього може і пострілів не вистачити. Ні, ну на грандах якщо це... Буде розстрілювати. Наскільки там? 10? 24, пост... да, ні, флеш. 24. Це мало пострілів, наприклад, у корсарів, їх всього 8. Але в них, типу, фішка в тому, що вони в рукопашку б'ють без відповіді та без штрафу. І можна, ну, типу, стратежно там розводити. Ага, і у вас і прибіг сюди, і все, я зрозумів. Ну, Фогі за грошами пішов. Ні, Фогі тут і гроші, і досвід, і він гроші, і буде... Дослухай, будь ласка, Флеш. Він веде того Еоваця до конси. Це його мейн, він його качає, він зараз лутає золото та досвід в скарбниці гномів, після того поїде ліворуч пробувати консу, а потім буде розбиватись на німфочках. І якщо все вийде тіп-топ, як задумано, то буде вже на янголах десь планувати подальші свої дії. Ну, і ми тепер хочу сказати два слова ще про взагалі стратегічну позицію зараз на карті. А обидва гравці зараз на початку другого тижня підходять до взяття своїх об'єктів. І ми казали, що у Кашаса там краща ситуація і так далі. А все буде залежати, по-перше, від розміру об'єктів. Якщо хоча б, ну, типу, двічка, а двічку у Фогі має з комфортом брати, а насправді, можливо, краще за все... Ну, трійка може складно бути, але якщо він тройку розконтролить і забере трьох янголів, а в Кашаса буде, наприклад, два маленьких цеха, то у Фогі буде велика перевага в плані мобільності, в плані ініціативи так званої. Тобто в нього буде перший хід. Янголи мають 12-ту швидкість, а в нього, ну, типу, юніт
статовий, ти тих янголів спробуй, що пробий. Хоча в Кашаса, як відповідь, може бути побудова сріблястих пегасів, так? Але я просто до того, що, типу, янгол сильніший за гіганта. Ну, типу, два янгола проти двох гігантів, ну, зрозуміло. Янголи переможуть, але, ну, типу, сріблясті пегаси, що дадуть Кашасу? Тільки швидкість. Ну, це не тільки швидкість. Тут же все залежить від того, яка магія в Кашаса є, і резуректи, можливо, бойова якась магія з'явиться, той же ланцюг або метеорочка. Це дає тобі просто, ну, розуміння того, ну, як ти підійдеш до фінальної бійки, як ти сплануєш ту бійку. Часто перша швидкість виграє ігри. А інколи взагалі не має жодного значення. Зачасту так, перший каз дуже вирішує, особливо якщо є бойова магія. Плюс треба враховувати, що це М200 специфіка, тут може бути, ну, декілька фінальних бійок, тобто постійні якісь так, війни. Другорядних героїв, мейнів так само, тобто тут можна відступати. І от та сама ініціатива, коли, ну, ти знаєш, що на тебе, ну, тебе складно на тебе напасти таким чином, щоб нанести якісь критичні ураження і відступити. До речі, що хотів спитати, по регламенту хіт-н-ран у нас дозволений чи ні? Ні, звичайно. Хіт-н-ран заборонений на програмному рівні, ти не зможеш це зробити. Що таке хіт-н-ран? Коли нападаєш на героя опонента і кастуєш в першому раунді будь-яку магію. От коли ти скастуєш, якщо ти напав в першому раунді будь-яку магію, то ти фізично не зможеш натиснути відступити. Тобі гра цього не дасть. Ну, тобто, якщо у нього на пегасах перша швидкість, він дає каст і на другому ході може відступити. Якщо йому цих двох пегасів, ну, там умовно не вб'ють. Я не дуже розумію ще раз запитання. Кашас, дивись, поки ковиряє, все підвозить, а таймера тупо нема. Нагадаю, що 4 хвилинки в нас, здається, на хіт, і в нього ще трохи не зростається тут ланцюг. Ну, коротше, от той момент, коли... Ні, ну він зараз, він має довозити. Чи то Аламар стоїть? Відсутність досвіду буде грати дуже важливу роль, саме при грі на таймері. Так ось, дивись. Це залежить від того, хто напав. В захисті, якщо ти на тебе нападають, а в тебе перша швидкість, то ти можеш, ну, типу, скастувати магію та відступити. Ну, диви, якщо я нападаю, у мене перша швидкість, я, умовно, на пегасах. Ну. Я кастую у першому раунді каст. Ну, все, ти не можеш відступити. За перший раунд гасів не вбивають. На другий раунд я нічого не кастую, я можу відступити. Ні, ти можеш, дивись, якщо ти переживеш перший раунд, це не є хіт-н-ран. Хіт-н-ран – це напад, кастування магії, конса – це 2-3. Ну, для Кашаса. Ну, дослухай, будь ласка, ти... Виходить, та Боже мій, Флеш, ти коли задаєш питання, будь ласка, або дослухай відповідь, або не задавай питання. Ще раз, hit and run, коли нападаєш, кастуєш магію в першому раунді, та відступаєш. Якщо ти пережив перший раунд, це не hit and run. Ти можеш спокійно або далі продовжувати бій і кастувати далі магію, ти можеш у другому раунді скастувати магію і відступити. І з кайфом продовжити гру. Це не є hit and run, розумієш? Mm-hmm. Дякую, що вислухав відповідь на твоє запитання. Не достає Кашас одного муву. Кашас не поліз в цех 2-3. Хоча, напевно, мав це робити, як на мене. А він буде дивитися, що там не дістав одного муву. Я думаю, що... Дивись, тут справа в таймері. В нього таймера менше хвилини. Він трохи... нервує, він не розуміє розмірів, можливо. Він не відчуває розміру. От те, що ми бачили, коли він зайшов в перший цех, це 2-3. Тобто це по 10 голумів в стекі або по 15. А в принципі, він, типу, може боятися, що він, типу, не пробиває трійку, і це якраз, ну, типу, той самий досвід або відсутність досвіду, нерозуміння, якою армію, який розмір об'єкту ти можеш взяти. А плюс ще, ну, типу, знаєш, не... як це правильно сказати, не... В
впевненість, да? Типу, ти не впевнений у тому, що ти от заліз, все, знаєш, от як ти дуельку граєш, ти такий швидко в біку заліз, далі побіг, ну, типу, на автоматі все робиш. Тут в тебе, типу, сумніви, ти не знаєш, ти не впевнений, а в тебе ще таймер під душою, а як бути? І, коротше, весь план розвалюється. І насправді в такій ситуації, можливо, навіть гарно, що Кашас не застрибнув просто у перший же цех, а типу підготувався до взяття наступного. Але подивимося, як він зіграє на таймері на 1-1-2, коли до нього надійде хід. Зараз черга для, ну, типу, для Фогі. Так, я потім про Кашаса тоді скажу. Фогі ще, Фогі тягне, він покращив стрільців, зробив собі 10 тахів, до речі, теж грейджених. Фогі так само, Фогі готується до взяття першого об'єкту. Він везе... Це усе до кінця. Так, він підвозить асідів, він підвозить ще трохи корсарів. А він ще хоче паралельно склеп взяти, встигнути? Мене от чому я казав минулого ходу Фогі, що мене, ну, типу, трошки смущає те, що він робив овацієм, бо я думав, що він після гномнику і овацієм поїде на склеп. Він 100% хотів його брати. Але він вирішив, що овація краще на концу. Ну, звичайно, Флеш, це мова про що? Про пріоритети. Герої гра про що на будь-якому шаблоні? Про я це розумію. Пріоритети. Тоді казав те, що я бачу. От зараз він, бачиш, теж вирішив краще поїхати, все віддати на консум і не їхати у склеп. Хоча він його, ну, максимально хотів забрати. Він не став витрачати мови головним героєм на взяття склепу. Другорядним героєм він не брав його, тому що не зміг вивозити армію. Все він робить правильно. Він, типу, має сьогодні взяти в оптимальному, ну, типу, розкладі сьогодні взяти консу, розбити еовація і поставити його в позицію, в яку він бажає, в ідеалі, і ще дати розгончик в ідеалі. Ну, тобто, повести його, чи залишити на поповнення мани. Консерваторія 2-4, теж, бачите, Фогі незадоволений, тому що він не розуміє розмір. Це може бути як двійка, так трійка, так і четвірка. І треба витратити героя, щоб розбити, але він, судячи з цього, буде як справжній козак, просто стрибати до консу. В принципі, двійку він бере ізі. Трійку бере, якщо правильно все зробить, якщо не буде критичних моралок. Четвірку не бере. Четвірку не бере, да. Якщо коротко. Мені трійку дуже зі скрипом. Йому треба все одно взяти, як то кажуть, болс у руки і зрозуміти, що він має брати будь-який розмір. Ще, до речі... І це четвірка... Четвірка. Фогі не вилазить. Ні, хоча може і вилізе. Ні. Сорян за відсутність інтриги. Ну, сталося те, що сталося. 10% на максимальний об'єкт у героях. І, на жаль, Фогі зловив саме четвірку. Двійка була б оптимальна, трійка була б... Ну, було б цікаво, насправді, трійку подивитись, бо в теорії, якщо трійка береться в оптимумі, то... Ну, з втратами, але, типу, ти вивозиш тріангл, то це нормально. Давайте дивитись. Давай, він давай вибиває по 15 грифонів. Йому точно треба одразу давати клон, щоб добувати стек в першому ж раунді. Мені здається, що теоретично це якось можна вивести. Теоретично, без морали, якщо клони будуть жити максимально довго, він це може взяти. Теоретично. Без морали. Клон з третім СП буде висіти 3 раунди, якщо немає якихось модифікаторів, типу персня, який продовжує, ну, типу, каст. От зараз треба давати 2 клони, добивати 25 грифонів. Якщо він того не зробить, то буде надалі дуже складно. Ну, в теорії так, давайте, добре. А то що ми такі? Коментатори, які вже поховали, блін, нашого гравця чудово. Тільки ти поховав. А, ну вибачайте, так. Да. Ну це я просто бачив вже цю гру. Вибачайте, за панікерство, за зраду. Не дає Фогі каст у першому раунді взагалі ніякий. Ну зараз йому точно треба давати прям відразу клона, вбивати 19 грифонів.
Я вибачаюся, але треба це було робити все ж таки в першому раунді. Ну, все ж я згоден, що у минулому раунді. Він тоді якраз розібрався з першим стеком, і, типу, от ця пачка... І зараз би стріляв у них. Да, і, типу, він би вистрілював за раунд умовно четвірку. Дуже, коротше, тут цікаво, просто Фогі, я думаю, що він це зробить після стріма, точніше, після закінчення гри, щоб він просто потестував, наскільки він би це зміг би зробити. Мені здається так, що, типу, все ж таки в теорії можна. Якщо він вибиває от з цих трьох стеків за раунд стек грифонів, а ми, як ми бачимо, це йому вдається. Ну дивись, він зробив один пост, ні, він два постріли зробив. Так би він зробив три постріли, там залишалось би, ну там могло скотись з тих грифонів. Він в рукопашку вибивав точно, бо він вдарив на 15 штук на початку. Ще моральки. Ну, до речі, гарна мораль. Ти що, стоїть? Кастери Нубаси поховали Фогі, а він варкрафтер! Він і не з таких ситуацій вилізав. Хто позвав цих кастерів? Набрали по оголошенню, ясно. Нубасики, ви дивіться, що творить цей молодий. Ну, до речі, якщо стоїть зараз до кінця, і він звідси вилізе, він має вилазити на чотирьох янголах. І що буде далі? Коментатори, все, вибачайте, цих недолугих челіксів ми звільнимо, все буде добре, вилізе, давай Фогі, ми в тебе віримо, закінчується мана. Але грифонів лишається вже небагато. Що ж буде, інтрига. Пробую кайтити, розводити тих грифонів, ловити свою моральку. А, стріляє, клюють грифони. Намагається втікти, забитись в кут. Ні. Хоча... Фогі! Я би бив, а не в кут ставав. Скандують. В кут ставати нема сенсу. Треба бити. Да, добиваємо. Звідси вилазить. І це чудово. Оце екшон, оце інтрига. Нубас на черупі, це... бачили цього кастера? Каже, все, ГГВП. Нубасик. А Фогі бере максималку консу, лишається в нього тільки 9 корсарів, пішов кач, магія експерт на повітря, в нього 4 янгула, в нього лишається таймер, в нього понад 3 хвилини, він може продовжувати свій задум, він може зараз перехоплювати військо тим ж крекхегом, розбиватись на німфах і заливати ману, еовацію, і після того в нього все буде в шоколаді. В Фогі все чудово. А єдине, що під такі качі, йому ще бажано якусь магію знайти, додатково до клона, бажано ударну магію. Фогі, тобі не треба туди їхати. А ти, ну, типу, краще знаєш, куди треба, да, Флеш? Ну, не знаю, куди ще треба розбиватись. Дивись, зараз, до речі, мораль на Гесіку та ЦГМ. Треба взяти одиничку Корсара. Я зрозумів. Так. Угу. Ну, теж кастер Нубас пропоную надійні плеї, це все зрозуміло. А про що йде мова? Якщо був би покращений стек німфочок, він би переважав по швидкості і з моралькою міг би вбити фейку Фогі, і таким чином він би втратив свого головного героя після такого епічного взяття консерваторії четвірки. А історія геройських кастів, взагалі геройських турнірів та ігор, бачила такі сценарії неодноразово. Можна ще трохи понудіти, що, типу, якщо б він давав би клону в першому раунді, трохи обережніше брав би ту консу, то він би і корсарів там би зберігав. Не менше би втратив. Але це все, ну, не має значення, тому що з конці четвірки можна було просто тупо не вилізти. І кастери вже про то казали одразу, точніше кастери, вибачаюсь, тут один нубасик на чарупі, флеш, який казав, що все буде добре. Ні, не казав, що все буде зробити, я казав, що звідси можливо вилізти. Ну, так це ж... Я не був впевнений до кінця, що там все добре. Ні, вилізти з будь-якими втратами – це добре, тому що 4 янгела, ну, безперечно переважують всю армію, яка була до того.
Я вже не кажу про те, що в оптимумі, типу, ти хочеш зберегти корсарів і ще додатково отримати 4 янгела, це, ну, у нього зробити зараз можна було, було тільки при якомусь... У нього до янгелів корсари були ударний стек єдиний, який би їм би і залишився разом з янгелами. Проблема в тому, що в нього нема стека під клон. Чому? Тому що, переключаємось на Кашаса, тому що без магії води він може клонувати тільки 1-5. Один момент, я не звернув увагу, йому він коли виліз з конце, йому пропонували воду, чи взяв він воду? Йому пропонували воду. Мав брати, якщо не брав, то місплейчик, я думаю. Якщо є вода, вода необхідна на клон янголів. Взяв воду, да? Взяв. Ну, якщо взяв воду, то добре. Тоді проблем немає. Єдине, що треба знайти ще трішки досвіду, щоб докачати воду до відповідного рівня, і буде клон янголів. І це взагалі прям чудово. Тим часом Кашас насправді спокійно розбирає другий цех. Цех двійка, а після того, як він завершить бойовочку, він вилізе звідси з двома гігантами, і ще буде 2 або 3. Тобто в теорії може бути теж 4 гігоса на 4 янгела, але в Кашаса збережеться рідне військо, бо він втрачати його не має. Якщо цех буде великий, ну подивимось. Тут на ще проблем немає. Потаймеру також все добре. Експерт інтелект. Перші гіганти для Романа Грицини. На 1-2-2. Ну і тепер вже трійчка. Після того також має можливість розбитися на гноліках, ще наприклад. На по мувах все складається оптимально. По таймеру теж. Ну, до речі, бачиш, я тут якісь сценарії розписував, що очікував проблем від наших гравців або об'єктів, а вони настільки жорсткі, настільки підготувались, що проблеми має тільки Чарупа на кастері. Ну так, до речі, ну я б не сказав, що Кашас дуже легко, але я не сказав, що для Фогі був би легкий об'єкт, але він теж його взяв. Та, тим не менше, він впорався. Так, було видно, що він... Ну, він збентежений. Був четвіркою, він розумів, що він може звідти не вилізти. Так. Але все склалося файно, і то чудово. Да і танцора, насправді, так, він, типу, один день там зіграв повільніше, але зараз по темпу він наздоженяє все, як треба. Тобто він добирає об'єкт, перекидає військи, розбивається на поповнення мани, і далі вже продовжує гру за своїм задумом. Ну, от, до речі, я згадую той момент, коли ти казав про млин, що він відійшов, взяв млин. Він би грінданом взяв би консу на минулому ході. А не консу, точніше, а цех. Якби він не зайшов у той млин. А, і в нього тут ще герой. Ну, да, тут трохи... От йому зараз не вистачає те, що ти казав, що він ні, зайшов. Ні, він вивезе. Він, типу, якраз він, типу, готує, він перехопить... Ні, армію він вивезе, він вивезе гріндана. А, він лишає гріндана так, а... Типу... Тобто, він, якби не зайшов у той млин, прийшов далі, він би був у цеху, він би взяв... Він знає, що думає. Він веде гріндана, він вбив розбивку, він веде просто його до юніків, яких розстріляєш. І, типу, буде вриватись в скарбницю, в трежері зону. Ну, теж, як вона, це юніки, це 12,5 охорона. Скільки їх там буде? Штук 30? Ну, десь так, можливо, подивимось. Тобто в нього задом їхати в трежерну зону. Цікаво, куди направиться Фогі. А у Фогі трежа знизу, за там психи були. Це трежа Фогі якраз. От, типу, охорона, яка стереже прохід в зону, в яку у Фогі легка охорона. Ну і це, да, не 30 кавелів, якщо ти проти 12,5. 12,5, так я ж сказав, 12,5. 30 єдинорогів, може, там буде. Я не про велю 30 казав, а про кількість. Ну, це, типу, забагато, да. Забагато? Для 12,5, ну, да. Ну, велю я сказав 12,5, ну, скільки все може перепутати? Ну, от пишуть, що 10. Десь... В тому плані.
Ну, може 15, да. Ну, вибачте, у мене з велю трошки погано. Та це буває. Що на пандорках, що на охоронах. По-перше, на різних шаблонах по-різному зчитується велю. Ти, Саня, сьогодні не бачив, як я вичисляв у себе коробку на вампірів. Взяв три коробки на вампірів, в лавках три коробки на лічів. Ну, так буває, да. Так. Отже, фоги на минулий ход взяв. Консерваторію охвалідольне взяття було. Консерваторію четвірку успішно. Тепер йому треба по болоту, але це не просто, тому що тут штраф. У пересічній місцевині. Ну, витаскує якось на дорогу, там вже буде простіше. Еоваці відновив ману, і, наприклад, він може вирватися кудись в порталик, да, якщо він сидить в кастеліку на флакс зоні. На високогір'я. А він еовація на флакс розбив. Ну, на кастель, точніше. Він може або їхати через морських вовків, типу по дорозі, а може їхати через пегасів у портал. Обидві ведуть до Кашаса. Я от з порталом трошки не розумію, як це працює, типу по дорозі. Зараз я по схемі подивлюся, тобі скажу. Так, дивись, він сидить... Так, а на стрімчик. Так, добирає цех, точніше перевіряє на розмір це двічка. Двічка для нього легка буде наявна. Пам-пам-парам-парарам. Ну, дивись, по дорозі, коротше, морські вовки — це стартова локація. А опонента, ну це видно, да, там вже лісопилка синіх, тобто він може пробити і в теорії навіть мейн захопити танцора. Але військо їде на взяття цеху, а чи воно повернеться? Я не бачу зворотнього ланцюга, не думаю, що цього ходу він повернеться. І цікаво, який тоді в нього задум, куди він планує відправляти еовація. А за... Пегасами, відповідно, це портал 12,5, це в суміжну зону опонента. Тонсора — це там, де грязюка, якщо що. Це, типу, другий прохід, який на 20к. На грязюку, який, ну, типу, з селищем, суміжна зона з селищем. Схематично це буде зона... 5, да, якщо відкрити схемку 27-20 за сріблястими пагасами. Так, ну що, взяття на гурнісоні. Герой нульовий, але має четверту атаку. Також має навичку напада. 7 вибиває за удар. Ну, в ідеалі це без втрат береться. Якщо Янгола фоги втратить, то щось пішло не за планом. Наскільки він готовий до кайту? Щось вже якось він багато приймає. Так, книжки немає, якогось масла не потрібно? Масла не потрібно, тут моралька, да, на Янгола. Він і кайтець, в стальних големів нема моралі, тобто він може просто літати туди-сюди, якось світа бити з моральки. Ну і в ідеалі це встигнути по таймеру, щоб хвилинку вкластися, щоб не втрачали час надалі. До 4 янголів додасться ще 2 гігоса. Ну це приємно, але... Ну це плюс армійка. Глобально це, ну типу, ніяк не змінює ситуацію. Може просто буде таке, що в нього тупо таймер не вистачить. От як ти думаєш, якщо залишається мало таймеру, що краще? Залишатися тут? Чи панікувати і втрачати Яну? Я тобі так скажу, що це теж...
ну, якраз трохи відсутні з досвіду. І зато сам себе загнав Фої в ситуацію, де він тут, ну, типу, просто втрачає весь таймер. Не ризикує. О, плюс моралька, от зараз він має вивозити. Ну, Q, на, якщо нажати, то... Ага. 6 хп. Не може. Не все так. Не все так. Ну, я ж кажу, якщо просто частіше грати, то... Не частіше, а чистіше. Ну, тобто... Цей, ну, файт провести... Ну, так, але таймер закінчується, він нічого не стає, в нього просто скіп ходу. Там, до речі, була лора для вивозу, у нього все було для вивозу. То, що ми не побачили, щоб вивести до евалуації. Ну, він все одно на останньому зробив собі ланцюга. Вивезе на наступний хід до евалуації, все. В ідеалі... Треба було евацію кудись поставити, да? Типу, вивезти з замка і поставити під пробивку. Я вже не кажу про те, що... Евацію, типу... взагалі не витратив бомби, він так в замку і сидить. Ну, да, це просто мінус хід. На мені це насправді дуже... Дуже не дуже. Так краще не робити. Але, бачите, екстрена ситуація вже відчувається. Трохи мандражик, таймеру не вистачає, хоча по цьому параметру ще буквально один хід тому Фої був суттєво попереду, як на мене. Акашаси з мертвими воює, лутаєте склепіки, готуються бити єдинорогів, вриватись на грязюку. А трежерна зона тут досить... Небагато, як і в цілому, карта. Бо якщо ви, ну, граєте або дивитесь, наприклад, Джебус, то взагалі тут 8 бойових єдинорогів. А, то, ну, може скластися хибне враження про те, що типу, трежа завжди має бути, ну, прям якоюсь супер, такою, знаєш, багатою. З якимось реліками, утопами. Тут все буде набагато скромніше. Але, тим не менше, там можна буде знайти цікаві арти, можливо, якісь об'єкти. Ну, і при тому можна якісь знайти квестики. Пусту трежу. Так, тут буває, що просто трежа може взагалі бути, ну, ні про що. Фогі, таймер не страшний, він чемпіон гри, де постійний цейтнот, таку стресостійкість, треба пошукати. Це чудово, але, ну, як ми бачимо, один хіт він вже втратив головним героєм. Тобто писати можна ж багато чого, і ми знаємо, що Фогі дійсно сильний гравець Warcraft і стресостійкий, тобто на ньому це ніяк не відіб'ється, я впевнений, в моральному плані, але він не встигає. Тобто цейтнот все одно дає про себе вже знати. Ну і, до речі, ми знову бачимо колодязь у Кашаса, вже третій. Дуже зручний. Який завжди зручний під мейна. Да. Також фонтан по дорозі дає змогу йому трохи розігнатись по мувах. Причому я так бачу, що він ще Ламара паралельно підкачує. Правильно робить, це якраз те, що ми згадували в плані можливості навчити інших героїв воскресінню, в першу чергу якраз Гріндану, передати то знання, той спел, який дасть змогу використовувати резурект. І вже другий рівень грамотності має. Аламар підіймається. Що ми там бачимо? Мечик бойовий, плюс 2 атаки та захисту. І їде він у напрямку вулика. Чи зможе він побудувати ланцюга під цього вулика? Не дуже зручний рельєф, насправді, там, де він виїжджає. Так, і що я тут відволікався? Він землю чи що взяв? Розвитку наче прокачав. Розвитку? Значить, здалося.
Хтось 100к задонатив сьогодні. Так, чат, хто сьогодні задонатив 100к плюс, напишіть, будь ласка. Грамотність. Значить... Грамотність. Здалося. Так, тут... Ну, до речі, непогана скриня 2049. Я б її брав або Аламаром. У Гриндана мудрості немає, я б її брав Аламаром. Аламаром на при всяк випадок. Навіть якщо там експан. А на хіба Аламаром? Ну, там може бути магія. І що? У Аламара мудрості. Ти про що? Ти Аламаром або ким ти маєш на увазі? Або якимось... Або Грінданом. Так, у Гріндана теж є мудрість. А є? Ну, це стартова навичка. Мудрість та земля. А чи качав він її? Ну, а як ти думаєш, я що він прокачав? Я точно бачив, що він качав інтелект, і я точно бачив, що він качав землю. Але я ні разу не бачив, що він качав мудрість. Насправді не дуже важливо, бо можна взяти Грінданом, точніше Аламаром, а потім перевчити, якщо там має просто... От я ж про це і кажу, якщо там досвід... Якщо там досвід... Краще брати Аламаром тільки тому, що розташування тієї скрині не на шляху Гріндана. Гріндан, як, ну, якщо я правильно побачив, трохи лівіше стоїть. Гріндан відразу наліво пішов, ну, а Аламаром пішов направо до вулика. І йому треба, ну, тримати цього героя для того, щоб прориватись, ну, типу, далі, щось цікавіше знаходити. Тому так, я думаю, що скриня буде для Аламара, так, а Гріндан поїде ліворуч. Він знайдеть кристали, що він хоче? 20 кристалів то дракони? Драконів хоче? Для драконів другий рівень гільдії він має. Слухай, він реально шури драконів будує. Та танцор, зупинись. Воу-воу-воу. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Що почалось? Дуже багато треба ресурсів на побудову драконів. Перед тим ще треба збудувати єдинорогів, другі гільдії, 30 каміння та 20 кристалів. Ну, тобто йому трошки кристаліків не вистачає, але нахіба йому зелений дракон? Зелений дракон ніяк тут не підсилює Кашаса. До речі, Фогі будує другий левел гільдії, ми бачимо там крижану блискавку також повітряну. Перебудовує перший левел гільдії, отримує касту, яка йому дуже круто. Так, бачиться, бо у нього експертне повітря. У Фогі тепер масхаз, то також блискавка з бойової магії. От, я ж про те до того і веду, що зелені не підсилять танцора, а от золоті дракони, це дуже сильно, на М200 взагалі ультимативно якось виглядає. Але, як він намагається, ну, типу, гріни в нього стануть, окей. А от... Він майже усі ресурси зараз витратив на трейд, і він не натрейдив на грінів. Це дуже дорого. Для нього зараз. Ну, подивимось, що там задумав танцор. Хоче зелених драконів показати нашим шановним глядачам. Так, ну а тут Анабелька пробиває прохід за пегасами. Якщо правильно... Ну, до речі, автобі легко впорався. Я думаю, що Фогі зіграє не гірше. З чотирма янголами та двома гігантами тут же майже всі бойовочки будуть безпроблемні. Зекономив трошки. Він зараз... Думає взяти повітря чи ні. Да, на грязюку сюди до Кашаса залітає і портал за рельєфом, за горами. Що ми бачимо? Нічого цікавого зручно, тут нема. Не дуже зручно для зустрічі. Ну він, знаєш, він типу, все одно, він себе таким чином трохи... Ну, ти бачиш, що два моменти. По-перше, не дуже зручно для зустрічі, а по-друге, ми бачимо, що туди їде Кашас. А у нього там... Кашас їде не туди, там... це різні зони. Ні, Кашас їде туди. Ще раз тобі кажу, це різні зони. Зараз подивимось, значить це от ті зони. Фогі пробився в ту зону, в яку я казав. Це зона
стартова... Зона там, де селище? Там, де селище в Кашасе, там, де він на старті, фарми в нарізються. Воно просто зверху та в куті. Відповідно, Фогі пробив цей портал, йому туди їхати і не треба. Він просто дає за світ, щоб раптово не отримати атаку від Кашаса. Він зрозумів, де портал розташований з того боку, отримав інформацію, тепер, типу, спокійно буде далі займатися своїми справами. Якщо це ця зона, то ми розуміємо, що у Кашаса режа дуже маленька. Ну, це взагалі маленька карта. Тут всі зони маленькі. Ні, я в тому плані, що Кашас прям дуже-дуже поруч Грінданом стоїть до виходу з порталу. Він за день до порталу, ну, доходить, якщо не було б рельєфу. Та не стоїть він там. Дивись, просто подивись на міні-карту. От умовно розділи на 4... Там то і справа, що я дивлюсь на міні-карту. Ну, так це верх і праворуч. Ти розумієш, що от зона, де він стоїть, він типу стоїть на межі, можливо, тої зони. Але це, ну, типу, різні локації. Ні, я розумію, що це різні локації. Це трижа, куди їде... Я кажу про те, що Кашас зараз, якщо піде наліво, він зрозуміє, як у нього швидко там зліва... Ну дивись, мене поправляє, що типу, це дійсно типу, туди, куди він їде. Це туди, куди їде Кашас. Тобто у нього він зараз поїде, якщо Грінданом наліво, у нього зразу закінчиться трижа. Він там нічого не знайде. Я про це кажу. Так, щось... Я і сам заплутався, можливо, вас заплутався. Ну, давай, зараз давай, зараз дочекаємо... давай, ти запам'ятай крапку на карті, зараз коли перемкнеться на Кашаса... Це зрозуміло, думаєш. Зрозуміло. Тим часом Фогі стає під пробиття морських вовків. Питання, як він їх збирається бити, тому що... Ну, це цікавий юніт, дуже... який може... Завдати шкоди. Втратити янголів, або боїмося. А також в нього стоять герої до проходу у тражачок. Дивись тепер, де Кашас знаходиться. Ну, дивлюсь. Отак він стоїть на межі цієї зони, але це ж... Там, де у нього темне, типу, там портал. Добре. У нього зліва майже зразу зона закінчується. Так він на межі цієї зони, але це в різних зонах. Коротше. Блять, я тобі кажу, не по-перше, про те, що це одна давай... та сама зона. Я кажу про те, що якщо Кашас поїде наліво, він там нічого не знайде, бо у нього там зона закінчується. І це ми побачили завдяки тому, що Фогі зайшов у портал. А той рельєф, який був справа від порталу, це кінець стрижі Кашаса. По-перше, Флеш. Тримай себе, будь ласка, в руках. По-друге, маленька карта. Він знаходиться в іншій зоні. Те, що ця зона маленька, і він її всю розвідав. Ну так це специфіка шаблону М200, карти, яку ми дивимося зараз. Що ви розказуєте мені, я не дуже розумію. Що він приїхав в іншу зону. Він приїхав на край цієї локації. Ну і що? Що, типу, в тражі більше нічого нема? Ну зараз побачимо, що тут ще є. Що, типу, тут проходу більше нема далі? Ну, окей. Так це Кашас мав і до того бачити, чи ні? Що тут, типу, по рельєфу зачинено? Ну, зараз побачимо. Да відкрий просто шаблон. Мене починається дратувати. Ні, ну, ти правильно сказав, що то різні зони. Давай ти трохи помовчиш, будь ласка. Давай. Дякую. До наших шановних глядачів та аналітиків. Замість того, щоб дивитися за грою, ще раз дивимось на схему шаблону. Кашас, точніше, зона, в яку пробився Фогі, це зона номер 5. Вам видно це? Видно. Кашас в якій зоні знаходиться? Як ти думаєш, Флеш? Кашас? А зараз Кашас синій. Фогі пробився в зону номер 5. Кашас пробився теж у зону номер 5. Через їдені рогів. Ні, Кашас пробився в одну з трежерних зон. Це зона або 6, або номер 3. Це різні зони. І те, що вони вам здають... Зони 6 або 3 – це зони з селищами. Там же ж по схемі видно. Це Фогі міг пробитися через портал у зону 3. Добре, вибачаюсь. За 4К. Все вірно.
все вірно. Вибачаюсь, тоді я кажу, це все правильно, я просто неправильно зони, да, типу. Ще раз. Так, Кашас, відповідно, знаходиться в зоні. Кашас в 3G5, а Фогі в іншій зоні, в 6 або 3. А Фогі вийшов у зону там, де селище. Це Кашаса. Зона номер 3, це різні зони. Це різні зони, але я казав за те, що вони настільки близько вийшов Фогі з порталу до зони 5, і там, де зараз знаходиться Кашас у зоні 3, у трежі, що то коли Кашас піде наліво, там, ну, типу... Та ти ж близько, та, будь ласочка, флеш, ну зупинись. Ти бачиш, де селище танцора знаходиться? Синя крапка, ліворуч. От Фої вийшов з порталу над тим селищем. Фашас... Справа зверху. Справа зверху, Кашас грінданом. У Кашаса, там де от, темне, типу, там де не розвідано, а там портал Фогі. Добре. Я ж не щоб з тобою посперечатися, я про те, що ти зараз вийшов у трежу, і на мапі Фогі, коли він вийшов у цей портал, ми побачили, що Кашас, якщо піде лівіше, він, на жаль, там нічого. Зелені дракони тим часом будуються танцором. До речі, так, да, Кашас знайшов ресурсів, дуже багато ресурсів треба було. І ще більше ресурсів треба на голдів. Краще б гем бахав. Ну теж погоджуюсь. Хоча подивимось, якщо Роману вдасться реалізувати задум з побудовою голдів. Не знаю, мені здається, у нього прокачений гріндан, він десь підкачував Ламара, але мені теж здається, що гем був набагато би краще. Тепер, будь ласка, от щоб закрити це питання, подивись на міні-карту Фогі. Ну. А, тобто все, ну, типу, нормально. Ото, ну, ота от, це біля там, де був Кашас, по-твоєму, да? Ну, якби... Все, якби зрозумів. Давай по схемі шаблону більше не будемо дискутувати. Так. Дякую. Добре. Краще просто коментуй, будь ласка, дії гравців лиш. Добре. Фогі пробивається в свою трежерну зону. От умовно, вони зараз знаходяться, умовно, в майже, типу, однакових локаціях. Так, начинка буде різна, і ми бачимо, що обсерва світить майже всю цю зону. Також є вулик, є стайні для Фогі, вчений, якісь святині магічні, які можуть бути цікавими. Ну і насправді все на цьому. Ну, що вона постара. Один вулик ніякої поводи не зробить для Фогі. Золота шахта. Але все одно фарму на мапі обмежена кількість. Тобто, все одно рано чи пізно фарм закінчується. Тому, що є, Фогі має бити. Цікаво, це святині, це вулик. Можливо, вчений чомусь цікаво навчить. Можливо, він... хочу там, не знаю, якщо буде грати, планую гру вдовгу, то на золоту шахту варто звернути увагу, бо на шаблоні М200 з золотом в конкретний момент можуть виникнути проблеми. Пропонують землю, і Фогі все ж таки бере її, хоча там ще докачувати необхідно воду для того, щоб ефективно користуватись клоном надалі. Але земля – це імба, це всі знають, тому... Звісно, що хапає, не задумуючись. На хвильку. Ну, цікаво. Подивився він вчених, вчений йому нічого цікавого не дав. Ну, дали стат, але я так думаю, що він, коли їх чекав, він розраховував на магію. Вчений може дати магію п'ятого тіру. Да, в теорії таке можливо. Вампірник, також підкреслює кіпер. Вампірник – цікава штука. Ну, єдине, що великий вампірник навіть на колонії овація. Хоча максі на 12 вампірах нормально будемо битись. Ну, типу, 4 на 3 стеки. Ну, от я так зараз дивлюсь, насправді, якщо Кашас дійсно відбудує золотих драконів, і вони до третього тижня точно дограють. Якщо йому вдасться... Можливо, вони непогано відіграють йому.
Якщо йому вдасться збудувати галдів і ну прям викупити, щоб ми побачили їх вже безпосередньо у грі, а не просто, знаєш, обіцянки-цяцянки, коли ти чекаєш, що колись там він будується. Зелені дракони взагалі ніяк погоду не міняють. Про то ми вже казали. А от голди — це ультимативний юніт, який ну майже... Четвертий левел магії він повну до четвертого. Ну, тільки вибух, якщо знайти, да, то можна якось а магію вибух розвивати. Знайти тільки відбудова. Ну, відбудова у фогі йде, насправді, да. Тобто, це так, знайти вибух. Подивимось, гільдія приділяється, відповідно, увага. Причому обоїми гравцями, бо Кашас також, ну, як мінімум, другий левел зараз збудував. У Фогі в тому плані все краще, тому що він вже там четвертий, він якщо не помиляюсь, чи третій, так? Третій зробив. Попереду трохи. Він третій зробив, зараз четвертий буде будувати, у нього лесів наче вистачає. Але у Кашаса, як на мене, трижа трошки побагатше. Щось він тут може знайти. Цікаве. Кашаса в цілому, якщо він буде грати обережно, якщо йому вдасться, окрім того, що галдів збудувати ще армію, зберегти, ну, в нього військо сильніше. Фогіна нагадає на нашим менеджерам, хто пропустив або спізнився, або забув вже про той момент, то він розмінявся всю свою армію на 4 янголів, після того добрав 2 гігантів у цеху. Але на тому все. У Кашаса ж, ну, типу, буде накопичуватися рідне військо, і стек стрільців збережений. І стек навіть кентаври, який, здається, може не таким сильним прямо зараз, їх 99, плюс там їх можна покращити, ще яничка з приростом, там 150 кентосів теж, ну, типу, це певна кількість м'яса, певна кількість ХП, плюс пегаси, плюс там гнумики якісь. Поки що в плані армії у Романа цікавіше. І задом якраз з голдами він такий прям цікавий, але тут інтрига в тому, чи встигне він це зробити до того моменту, як Фогі буде готовий битись. Да, бо мені здається, що все ж таки Фогі тут треба якось поспішати. Ну, типу, агресувати. Захист від землі. І вся земля у скрині! Вся земля – це пухчам! Танцор радіє його. Емоція можна зрозуміти. Лута є, Гріндан, всю магію землі. І там вибух є, там вся земля. Мама мія, що це за скіловий козак? А це Роман Грицина, наш харківський учасник. Я затупив, що у Гріндана теж є мудрість, але не казав, що помилкою було це братя Ламару. Бо там магія. Дякую. Так, за коментар. Ну, вибач. Слеш, просто в два слова, ну ти намагаєшся постійно, ну, типу... Це не має значення. Сказав і сказав. Є мудрість, взяв. Ні, просто чесно, вибач. Я просто... Да камон! Тобі не треба... Коментуй далі по грі, все буде чудово. Все буде з кайфом. Тут, я думаю, що вибачатись, кому і треба, то це Роману Грицині за такий хайрол. Це як взагалі? Дивись, зараз Прожих буде. Роман Прожих. А ні, хто такі ті кентаври? Його влаштовує то. Бо це брудна гра. Не, ми вже бачимо, наскільки трижа Кашаса живніше. А, він шукає, дивись, він шукає ТП і не знаходить його. І такий, от... До речі, те, про що ми казали. Так, на початку ми цю тему чіпали трохи. А контролю нема, тобто міського порталу не буде, треба через розбивочку грати. Роман діє надійно. Роман бере 2 кентаврики, щоб захист від мураврики. Оце моя повага. Це хоча я б насправді взяв не 2, а 3, бо мінуси то... Ні, 3 не потрібно, знаєш чому? Бо це нагреджені мінуси. Так, в них, типу, навіть з моральки буде 12-та швидкість, і вони... Хоча, слухай, 12-та швидкість до кентавра, ні, не добіжуть. Це добіжуть. Якщо напроти прям стоять. Чат, добіжуть чи ні з моральки? Кінти гриджені двоєкси? Добіжуть точно. Ні, гриджені так. Проти гриджених, ну, типу, додаткової одинички достатньо. А, правильно пишуть, що кентавр походить просто
перед ними, тому що теж має шосту швидкість. Тобто дві одинички – це оптимум. Це надійно і більше не треба. Так, ну що, розбивочка таким чином, ну, за 2500 з вивозом через ланцюг, а вдається, ну, такий і аналог ТП знайти для свого головного героя. Ну і зараз питання, що думає собі пан Роман, де він далі хоче знаходити фарм або теж готуватись до фіналочки. І от якраз той момент, про який ми згадували, що ну, карта маленька і фарму не так багато. В якийсь момент він просто закінчиться. От де йому тепер знаходити ресурси для того, щоб, ну, типу, тих голдів робити? В нього один кристал? Ні. У нього немає нічого. Це, до речі, один з ключових моментів стратегічно, тому що думка або будувати драконів, або гільдію, а тут, як ми бачимо, то, що вже це або-або, гільдія частіше була б набагато кращим, доцільнішим вибором. Але, вибач, що вибач, доскажу свою думку, але танцор залутав маю землі як скіловий кіберспортсмен у скрині за мантікорами, тому можна сказати, що типу, йому і відбудова тої магії не потрібна. Я так думаю, зараз навіть без відбудови голдів, чи допоможе йому один той зелений? Ні. Один зелений легше, взагалі нічого. Легше пробити циклопів за рахунок магії. Ні, йому б просто допоміг би Пегас сріблястий. Ну, сріблястий, ну, добре, сріблястий Пегас, хоча він відбудував драконів, ще він раз, не знав, дракон... де стали на грейд Пегасів. Ще раз, Флеш, якщо б ти мене слухав, то дракон взагалі ні на що не впливає Бремзара. Він вплинув, чого не вплинув? Він впливає на те, що він витратив ресурси на дракона. Ні, це да, я кажу... Зараз не вистачає ресурсів на відбудову того сріблястого Пегаса. Добре, якщо не зрозуміло, що просто він ні на що не впливає, він не впливає на... Підсилення Кашаса на те, що він, типу, може дати йому якусь більш комфортну пробивочку, про те, що ти хочеш натягнути того дракона, я не знаю, придумати йому застосування. Так от, застосування зеленому дракону нема ефективного. Все? Все. Прямо зараз, коли буде наступний тиждень, можливо, воно з'явиться, тому що там буде тих драконів вже більше і трохи, типу, не знаю, три дракони, умовно, якщо там кастри збудувати, може, будуть якось відігравати роль. Прямо зараз я це... Питав, я питав у тому плані, чи допоможе він йому пробити циклопів? Ні. Ще раз, на бій з циклопами, ну, а як це тобі допомагає? Тобі швидкість дає Пегас. Долетіти закрити, ти його, типу, втратиш, але проб'єш. В нього вся земля, в нього мітьорка, в нього резурект. Такий дракон, Флеш. Це дрібниця, із-за якої ми пропускаємо фарм Фогі. Ще нічого. Ні, от я тобі скажу так, що краще коментувати отакі от бойовочки, як... і дії, які відбуваються у Фогі на мапі, щоб це розказувати нашим глядачам, а не придумати якийсь діалог на рівному місці, чи потрібен той дракон, чи не потрібен. Окей. Тим часом Фогі проїхав своїми мейдами, розбився, відвідавши стайні, і, можливо, він, типу, готує на сьомий день зі стайнями якраз врив в стартову локацію Кашаса. Якщо в нього герой зараз сидить в Касл-селище, то, можливо, якраз це та сама підготовка для пробиття морських вовків і для нападу на сьомий день, якийсь такий стрімкий прорив, наступ, можна це так назвати, поки сині будуть не готові. Дуже бажано дати максимальний розгін зараз еовацію. Ну, на жаль, це тільки сьома швидкість на песиках. Цікавий факт про зеленого дракона, один юніт з 10-ю швидкістю. Це, до речі, так. Єдиний, уявляєте? Ну і дивись, він це готує, робить під завтрашній вирів. Повністю вивозить під завтрашній день армію. Навіть не буде чекати наступного тижня, щоб добрати армію. А знаєш чому? Тому що тут редраж заборонений. Він не може ефективно використовувати на 1-2-1 все своє військо.
Якщо правильно пам'ятаю, поправте мене, тут є учасники турніру, наприклад, кіпер, що редраж тут вже заборонений на М200. Що таке редраж? Це напад червоного гравця зі скупкою, з армією на перший день нового тижня на синього, який ще не міг змогу скупити приріст. Тому, відповідно, фоє краще саме на сьомий день атакувати і потім закріпити успіх, якщо він буде, тим, що він першим отримає приріст і буде дефати вже захоплений мейн опонентом. Плюс тут ще, я думаю, що ставочка на ефект несподіваності. Типу, несподіванки. Що, типу, каша з цього не буде очікувати. І, до речі, це може спрацювати в теорії. Давай подивимось. Це от прям те, що цікаво дійсно на М200, як на мене. Такий більш стратегічний вже момент такий. Якщо буде фіналка прямо зараз, дивись, у Фогі більше, хоча, коробка на всю магію землі, танцора, це такий треш насправді. Забирає, наприклад, Фогі на наступний день, мейн опонента, Гріндан просто відновлює ману у сайд-селищі, з маною та з кастами їде фіналитись. І, на мою думку, перевага повністю буде за Кашаса. У Кашаса не буде першої швидкості, у Кашаса перевага буде за рахунок тої нечесної в лапках скрині на всю землю. Не будь в нього скрині на всю землю, він після того, я правильно розумію задум Фогі, і якщо він вдасться, що він, приїде на сьомий день і займе рампарту, той стартовий, на... Він лишить Кашаса прирісту, і, на думку Фогі, більшої частини м'яса. Тут насправді неважливо, за думкою Фогі чи ні. Фогі, дивись, ми дивимося за цією грою, бачачи, як справа в одного гравця, у іншого. Ти, намагаєшся аналізувати, вже бачачи розклад, і це теж для коментатора, як на мене, трошки хибна думка. Що я маю на увазі? Тобто, треба аналізувати дії гравців, з приводу доцільності. Тобто, Фогі робить, як на мене, все дуже доцільно та правильно. Я ж просто розвиваю твою думку надалі. Флеш, заспокойся. Я не кажу, що ти не правий, ти просто постійно, кажеш про те, що все одно, навіть якщо Фогі так зіграє, то Кашас переможе, тому що в нього все сильніше. Але ми будемо думати, коли буде ход Кашаса і коли вже ми побачимо дії Фогі. І як танцор на то зреагує, але тут я з тобою повністю згоден, що, в теорії, якщо уявити ту саму фіналочку, то, скоріш за все, танцор зараз буде попереду і буде, частіше перемагати. Але, якщо, отак оце, розкласти, то, може, і далі дивитись не треба. Танцор переміг, розходимось. Можливо, і так, але... Багато нюансів буде. Що ми розуміємо, з якою думкою це робить Фогі. Так, він Фогі... залишає приріст у Кашаса на перший тиждень. Фогі там втрачав армію, він може думати, що Кашас теж, скоріш за все, у бойовках втрачав якусь частину армії. І залишити його приристу максимально плюсово для Фогі. Дивись. Це може прям спрацювати. Це дуже крутий ход, якщо він вдасться. А як ми бачимо, то Кашас з армією уїжджає в портал. Він їде явно не дефати свій мейн-замок. Хоча Фогі теж витрачав багато ресурсів на цього, як він називається, на побудову гільдії. Я думаю про те, що він вже перехопить і Гріна, і він може свого голда збудувати. Але це теж, не про що. У танцора нема зараз першої швидкості. Він не в нападі, не в захисті не буде мати змогу першого касту. Якщо б в нього не було скрині на всю магію землі, Фогі різко був би попереду. Можливо. Кашаса тупо м'ясо багато. І що? У нього непогана армія. Дивись, він втрачає приріст і лишається от цією армією. Це непогана армія? От подивись прямо зараз на його армію. І запам'ятай, оце непогана армія? Дивлячись, чим порівняно. З армією... У Фогі 4... Чотири янголи. Тільки чотири янголи. Чотири янгола, два гігоса, приріст, який буде в нього рідний, та приріст Кашаса буде сильнішим по війську.
Ну, за рахунок приросту кошасу, так. Ну. За рахунок свого приросту тут головне... навіть за те, що має кошас зараз. Дивись, Флеш, тут головне не те навіть, що він, типу, якось підсилиться за рахунок приросту кошаса, а те, що він не дасть йому підсилитись. Це завжди мацхев, це треба робити, якщо ти можеш це робити. Янголи мінусуються імплої. Це ви молодці такі в чатику, бо ви це бачили, коли, що це, ви ми знаємо, знаєте, що є та імпла. А якщо вам знати або здавати, що там є та імпла, а що, якщо розділити на 4 янгола і використовувати це як типу стратежні 4 одинички. Насправді дуже багато всього можна зробити, і фогі, ну, Може це все перевернути. Про те, як виходить Фогі, не знаючи, що у Кашаса є вся земля. Ну і ми враховуємо, що ми бачимо армію Кашаса. Фогі не знає, що є вся земля. Він, ну, типу, хоче залишити Кашаса без прирісту. Так, і, ну, подивимось, насправді, як він реалізується, насправді, дуже важливий і складний хід. Таймер в нього приблизно 6 хвилин, цей хід розпочинається. Якщо я правильно, вірно зрозумів задум гравця нашого чудового Варкрафтера, то він планує сьогодні в'їхати красиво, неочікувано у рампарт і захопити стартовий замок Тансору. Тим самим нанести, ну, тактичну поразку Тансору і поламати його плани. При тому, ну, як це буде реалізовано, ми зараз побачимо. При тому це не буде означати, що там гра виграється або програється, гра продовжиться. Далі от наш діалог з Лешом був на тему, хто має більше шансів. Навіть з таким приїздом, подивимось. Хотів би відмітити в черговий раз, що задум стратегічної фоги дуже крутий і зрозумілий. Тансор у тому плані він просто фармить, як на мене. Тобто він просто, ну, їде куди. Ну, от є портал, він туди ще, знаєш, не розвідав його. Типу, поїхав пробувати. А це та локація трежерна, в яку фоги теж вже засвітив, і там, типу, нічого цікавого не знайшов. Тобто, в плані, ну, типу, задуму. Фогі зараз, гра Фогі трошечки мені прям більше імпонує. Це суб'єктивно, це просто, ну, типу, відчуття від перегляду. Не сприймайте це як, типу, критику або навпаки вихваляння одного з гравців. Так, ну і цікавий бій проти ГО на хасті. Насправді тут можна було янголів ділити на декілька стеків. Теж трохи, можливо, досвіду не вистачає. Або, можливо, був задум спочатку. О, міткий вистріл забирає одного янгола. І це та сама білка, про яку я не хотів згадувати передчасно, але ми бачили, що вона спрацьовує. А білка схожа на смертельний погляд Горгон Т5 юніту фортеці. Може вражати тим пострілом якийсь Т7 юніт і тим самим забирати його з собою. Це статична мапа, чи кожного разу інакше генерується? Кожного разу інакше генерується, але ота от схемка, яку ми дивились протягом цієї трансляції, то мапа буде згенерована за цією схемою. Але виглядати це буде кожного разу унікально. А що, навіть без стань встигає, забирає. Він розвідку забирає, розвідку кажу. Героєм, який стояв типу під розвідку, просто в'їжджає у той касл. І тепер має змогу, там, якщо була розбивочка десь поруч, ще й перерозбитися, але наче не бачимо такого. Він може вбити Аламара. А є у нього якась можливість? А хоча, а навіщо йому це треба вбивати, розбиватись туди? Так він може вбити він це іншим героєм. Але який сенс? Ну, теж трохи сумбур. Йому треба купити іншого героя, щоб пронати Аламара і зробити розвідку, скільки коштів у фогі в наявності. 3900, не дуже багато. В такі моменти якраз вже дуже критично виглядає наявність або відсутність золота. Тому що хочеться зараз що? Хочеться купити як мінімум декілька героїв, щоб прогнати, вбити Аламара, дати розвідку, прогнати інших персонажів, які мають ворожий стяг синього кольору.
Ну, у нього ще, є ще три герої не походивших. Так, є десь можливість зібрати золото. Ну так, зібрати ресурси, обміняти на риночках, можливо. Та що він робить? Просто перевивчити магію. Да не просто проганяє. Ні, навіщо він вбиваєш, з... Ну, Андрію їхав донизу. Флеш, ще раз наголошую, що ти звертаєш увагу взагалі на всіляку... Ну, да, серйозно. Ні, ну, типу, можна обговорити те, типу, як він там куди заїхав, який камінець там зазирнув і так далі. Це не має значення. Має значення, що він вбив, прогнав Аламара. Ну, не просто прогнав, а вбив. Зараз поїде. Да. Треба давати розвідку. Таймер менше 2 хвилинок. Ні, Флеша нормальні питання і новичка, і навіть не новичка. Тут проблема, він намагається зрозуміти задум гравця, але просто я до того, вбачаю, що можливо це агресивно. Що коментатори не мають розуміти задум. Ні, не те, що вони не мають. Є різні специфіка касту. Якраз, можливо, досвіду Флешу не вистачає. Я намагаюся якось у тому плані тебе, ну, типу, вести за собою, що це більше... Новачків не це має цікавити, що там куди зазирнув за кам'янець і так далі, а більше коментарів по грі про якісь, ну, стратегічні, дійсно важливі задуми, мені так здається. І звертання на те, що на перший погляд, ну, видається нецікавим, типу, на якісь бойовочки. Коротше, акцентувати увагу на трохи інших моментах. На чому ми робимо? Досвіду коментаря у мене дійсно небагато. І це, ну, ми коментували скільки, 3 рази з тобою чи 4? Та й чудово, це з досвідом все і буде, і чудово з тобою коментувати. Не вперше і не в останній раз. Просто я ж кажу, трохи є специфіка, бо каст відрізняється від касту дуелок, і коли ми кастимо там фофан, в мене там під музичку, так, і, ну, типу, більше розуміння маємо про дуельку і так далі. А тут сама подія, специфіка івенту, специфіка гравців, шаблону, для кого ми це коментуємо, і як це краще робити суб'єктивно, на мій погляд. Вибачаю, якщо там душню десь, але хочеться це зробити максимально... Максимально кайфово, щоб це було дійсно цікаво дивитись. Тож, якщо це не так, то вибачайте. Значить, задум не вдається. Ну що, закінчується хвилинка, лишається буквально офоги, закінчується хід. Він прогнав, вбив, точніше, Аламара. Це важливо, бо просто прогняти героя, опонент може його викупити в таверні. І це трохи інше. Наразі і так він, якщо пощастить, може знайти Аламара в таверні, але таку можливість має і фоги. Тобто, якщо пощастить, то того персонажа він теж в корчмі якось побачить. До речі, це було б цікаво. Так, так, так. Ну, у будь-якому випадку шукати Аламара у таверні це дуже дорого. Я про це хотів сказати. Так. Дуже маленька ймовірність його знайти. Лишається не на Янголос, чомусь дві гаргульки погоди, як на мене, не роблять, але це збиває розгін фоги. Так, вибачаюся. Ось сценом дерева, да? Не та сценка. Ну, трохи Лиша теж. Що буде робити Кашас? У Кашаса Гріндан, до речі, досить далеко від подій, які відбуваються на мапі з боку фоги. Потрібно було виділяти 1500 одного Янгола, опускати по дорозі, руйнувати цепочки. Так, в оптимальному плеї я повністю згоден з цим коментарем. Ну, я ж кажу, трохи не вистачає досвіду саме вже контактної гри на М200, бо нагадаємо, що Фогі все ж таки не професійний геройщик, але професійний варкрафтер, кіберспортсмен, досвід він є, його нікуди не дівається. Тобто, як поводити себе саме в такій ситуації, коли ти зробив такий от ривок, забрав місто опонента, і, типу, і чим ти плануєш продовжувати. Кашас, судячи зі всього, можливо, трохи і здивувався такому плею досить неочікуваному, можливо, для нього, але тепер має якось вигрібатися з тої ситуації. Кашас зараз їде далі, дуже незручний для нього бій, насправді.
дуже багато втрат у нього буде від цих орків, які б не хотілося б мати зараз на цьому етапі. І він не повертається, він їде далі. Він втрачає ельфів. Ну, він їде далі, дивись, на Кадберті все ж таки. Втрата ельфів так, тобто вже відчувається, що... А от нахіба він їде сюди? Питальничко. Що ти хочеш тут побачити? Знайти. Ось, поламався план. Ну, точніше, можливо, його і не було. Ну, тобто, план який був? Ну, просто я бачу портал, це зона, де я не був. Дам за світ Трижака. Все. Побачив, що там нічого нема, тепер він розвертає і буде завтра готовий до відбиття власно стартового замку. А Фогі до того має підготуватись. Далі поставити, напевно, я не знаю, замок, якщо там цита стояла, якщо ні, то хоча б цитку поставити. Дуже сильно на ранніх етапах цита та замок, відповідно, дають перевагу стороні, яка в обороні знаходиться. Я зараз трохи не розумію, що він буде робити. Да він просто сумбурний хід, тому що він робить хоч щось, і в кінці просто... їде Грінданом ставати через колодязь під напад завтра. Він вже сходив у колодязь, з повною маною їде відбиватися. Да. При тому ход Кадберта тільки на мінус ельфів. Бачиш, воно не плюсово було, тільки втрата армії. Грошей нема, тут якби Макс Кубка і замок, тоді був би шанс. Тут мені здається, що Фогі треба якось фантазувати, в нього не вистачить банально досвіду на тої фантазії. Хоча ми вже бачили, що та ж конца, коли коментатори скептично були налаштовані, Фогі показав, як він вміє воювати. Я в тому плані, що просто сидячи в дефі, тут не виграти, да, проти Тетсора, на жаль, для всіх вболівальників, нашого шановного варкрафтера. Чому? Тому що скриня на всю землю. Ну да, зараз Фогі навіть якщо дасть бій. А він дасть бій? Бла і все. Скриня на всю землю, уявити, щоб її не було, що завгодно, там, досвід якесь, може, золото, от з такою армією золотом або з досвідом, Кашас... Я думаю, що навіть якщо армія там якась була... Не відбивав би назад свій замок. Ні, ну армія там, знаєш, це вже таке питання, яка саме, може, там якісь стратежні юніти... Цікаві, але менш з тим. Ну що, фінальна бійка, можливо, прямо зараз, якщо Фогі сам захоче бути в нападі на 1-3-1. Але, скоріш за все, на 1-3-1 йому треба буде реалізовувати мас-скупочку і дефатись всередині рампарту, який він захопив минулого ходу. Як ми бачимо, він не готовий до скупки. В нього нема грошей, в нього бракує ресурсів, щоб повністю скупитись, відбудувати кастелик і дійсно прийняти бій. Тут ще один мінус, що у Фогі немає ударної магії, що у нього там кільце, блискавка. Ну вона є, ти маєш на увазі високолевельну ударну магію. Типу імпли, це пухи, ну, метеорки, да, четвертого-п'ятого рівня. Ну це топ-каст ударної магії, просто насправді на М200 наявність на один... Ні, ну на 1-3-1 щось хочеться вже ліпше, да, мати. Ну, все одно, типу, блискавка або крижана, або повітряна, це все одно ударна магія, яка часто буде корисною. Дякую за сабочки, подаровані для ком'юніті. У нас всі алерти вимкнені, щоб вам, вас не відволікати від основи. Дякую, друзі, що ви з нами. Подивимось, да, як він реалізується все, але ну, відчувається, що цити навіть нема. Трохи розгублений. Ну, Фагі готується. Він готується 100% до останнього файту. Зараз думає, що йому робити. Мало грошей. Думає, чи поїхати, хоче прогнати героя, вбиває його все, тобто залишить там. Скупитись та відступити, не віддати Кашасу замок, на то нема грошей і це не спрацює, тому що Фогі нема продовження. Тобто в нього був крутий задум з тим нападом і перехоплення стартового замку його опонента, але тепер ну, тобто, відчувається, що він не дуже розуміє, як той замок відстояти. Не знаю, можливо, повернення цих геосів було б краще, ніж їхати проганяти героя. У нього дуже мало армії.
Так, і він буде зараз витрачати кошти в намаганні якось витягнути тих гігантів. Точно хочеться цитку, як мінімум, збудувати і підвести по максимуму армії. Пегасів купити, щоб маною трохи вони впливали на ману опонента, на плюс 2 до касту. Ну і плюс ще у Фогі немає артів у нас. Кашаса хоч якісь арти є? Ну так, да, у Кашаса були тут тільки... Да, те, що впливає на бої, ніяк. Один ол, є якийсь там мечик, якісь стати. Так, да, згодом. Ну, Кашасу ця мапа більш посміхається. Так то. Це можна трактувати по-різному. Як скіл, як вдачу, як більш правильну гру на рестартах. Нагадаємо, що Фогі плюсував, так, плюсанули без іншого дня, рестартів. Без рестартів. Є команда на святку цього турніру. Так, все, що стосується цього чудового турніру, який ми дивимося та коментуємо для вас, доступно за командою СВУ. Stand with Ukraine, благодійна подія на підтримку України від геройського ком'юніті, цього разу на шаблоні М200. І в нас... Фогі хоче давати файт за замком? Просто напасти на Гріндана? Ну, це подивився. Напад, щоб подивитись... А він авація під, ну, поставив під те, щоб нападати. Ну. Це він, типу, хоче стрілочкою попрацювати, щоб. Ну, це такий, знаєш, hit and run в лапках, який, типу, дозволений. Ти нападаєш, кидаєш стрілочку, якщо тебе вб'ють, ну, то вб'ють. Якщо переживеш, то ти, типу, на наступний раунд ще кинеш стрілочку. Або ти витягнеш ману з опонента, що і сталося. Тобто він, як мінімум, показав, що в нього є маскаст і що. Ну, і витратив 5 одиниць мани. Фогі може дати блискавку вбити 4 ельфа, наприклад. Або одного пегаса. Ну, ельфів... Ельфів треба було. Мінусувати – це найліпший варіант. Повний стек він не мінусане ніяк, і тому тільки ельфів. Формально Фогі вже програв, якщо нападе з приростом. Це навіть якщо відкинути, що він і так програв фіналку. Ні. Чому так? Тому що трактування редрашу трохи має... Ну, типу, трохи пояснень до того треба надати. Що саме? Приріст має мати значення на результат бою. Якщо приріст не має жодного значення, ти просто нападаєш, але ти, типу, купив, в тебе умовно 10 там, янголів, а ти купив одного ельфа, а ти файт вигравав там і на 10, ну, просто на янголах без того ельфа. І ти нападаєш, типу, на опонента, і він такий, все, ти купив ельфа, це редраш, ти програв. Отак от це не працює. Це все, ну, типу, суб'єктивно дозволяється, ну, типу, трактування умовно вільне, але воно є. Це не буде редрашем, і Фогі, ну, нападає дійсно поза стінами замку. Рішення, як на мене, ну, цікаво. Йому треба було збирати все і дефатися замку, на мою думку. На мою також. Ніяк тут не підсилювався. Ну, перша швидкість все одно була б за Фогі. Цитадель в дефі завжди дефатись він хоче. Єдине, знаєш, чому він не хоче дефатись в замку? А... З задумом, типу, відкупу, можливо. На 575 голди не сильно ти відкупишся. Я ж кажу, єдиний задум, але, да, звертаючи увагу на стрічку з ресурсами знизу, то там по нулях по всім рісікам 575 золотом. Ми бачимо, до речі, на мою думку, одну з помилок Фогі, він взяв воду і не докачав її. І забайтившись її, на землю. Бо потім він, ні, потім він взяв повітря. Ні, флеш. Чи ні, чи землю. Ну, коротше, одну другу, ну, типу, одну стихію він взяв, докачав і не докачав воду. І тепер він зараз не може клонувати ангелів. Так, повітря в нього було першою стихією, він, ну, значить, землю. Експертові, так, він, типу, забайтився на землю і не встиг докачати воду. Це не те, що помилка, це постфактум. У тому розіграші, як він розіграв, ну, типу,
місплеєм було вже постфактум. В моменті це як помилка, некоректно трактувати. Це просто теж я пояснюю для глядачів, бо оця от теж думка з пошуком помилок гравців, вона не завжди коректна. Ти теж правий. Бо докачав би він все. Так, питань би не було. Це дуже добре. Бах, ми пропустили, я трохи моргнув, а де Янголи ділись? Це імпла. Я вибачаюсь. А знаєте, що таке імпла, чат? Хто за геройським сленгом не слідкує, взагалі героя, можливо, дивиться нещодавно? Імпла – це вибух, або хлопок, або бавовна. І саме ця бавовна приносить перемогу пану Роману Грицині, чи ми його і вітаємо. Отак от швидко все завершилось. На жаль, приїхав, побачив бавовну, все зрозумів і капітулював. Ну, ще я можу сказати. І гарно Кашас відіграв свій респ, щоб ще все, що йому було потрібно. І гарно Фогі відіграв свій респ. Ми думали, що він не вийде з тієї конци. Він відіграв дуже гарно. Вийшов з конци, продовжив свою гру далі, зробив гарний наліт на... Скільки? 1.27 чи 1.37? 1.27. А на 1.27 забрав мейн опонента, щоб зробити несподіваний напад. Дуже гарна гра від обох гравців, але вдача трошки повернулася більше у бік Кашаса. Ну, танцор сьогодні так, я думаю, що там танцює вже свій переможний танок, а ні, дивись, серйозний такий прям... Сконцентрований. А ні, дивись, він потрібно. Ні, ну трошки усмішка та є, ну задоволений, я думаю, що це ну, перемога в Stand with Ukraine, тим паче в протистоянні проти Фогі, тому що ну, тут інтрига була максимальна, Фогі тренував цей шаблон протягом 4 місяців, але він новий гравець у третіх героях, нагадуємо, що Фогі представник спільноти Варкрафту. Кашас – геройчик, але теж початківець, грає трохи довше, інші шаблони, М200 для нього в новинку, багато коників теж, типу, не постійно катає. І була у цій парі інтрига, вона, я думаю, що і зберігалась до кінця. Обидва гравці показали досить сильний поєдинок, як на мене, тут приєднуюсь до слів Флеша і... А мені дуже сподобався цей задум з нападом Фогі на 1.37 з забиранням мейн-замку опонента, але, на жаль, Фогі не придумав, як той наступ розвинути. І він захлинувся і вже трохи на землі поїв у фіналочці, бо магія землі стала вирішальним взагалі тут у цій всій історії. Пандорка за мантікорами. Що Кашас її розвідав, знайшов, взяв потрібним героям, а саме мейном Грінданом, всю магію землі вивчив і знайшов там той самий вибух, який і приніс йому перемогу. Проаналізовано, вітаємо переможця, це Роман Грицина. А всі, хто вболівав за Фогі, я прошу не розстроюватись, зберігати позитивний настрій, тому що у Фогі буде ще одна можливість, бо це сітка Double Elimination. Наш турнір так, дає друге життя на всім гравцям. І... Продовжуйте дивитися за тими, хто вилетів у першому турі. Вони продовжують грати у нижній сітці. У них є всі ще шанси дойти до фіналу. Можливо, ми побачимо фінал Фогі Кашас. В теорії це можливо. Якщо я правильно пам'ятаю турнірну сітку, то Фої буде грати внизу з Кавоваром, з тренером, який, відповідно, знає все про свого друга варкрафтерського. Так, і це теж буде цікавою зарубою. Бачимо Фої в чатику. Так, зараз все зробимо. Давай трохи поміняємо сценку до звичної. Так, зараз я вам... себе покажу, для того треба трохи підготуватись. Чікс-чікс, включимо світло красиво і сніжок, хай буде. Сніжок, а також це зірочки. Шарупа, вітаю вас. Флеша показати не можу, але він також, я думаю, передає вам вітальничка. Давайте візьмемо інтерв'ю у
Кашаса. А перед тим подякуємо Фогі за чудову гру. Видно було, що трохи нерви брали своє. Крутий, ще раз кажемо, задум з нападом на мейн замок свого візаві. Ну і звісно, що консерваторія четвірка, яка, ну, теж трохи додала перчику цьому протистоянню. Дякуємо за цю партію. І звісно, що бажаємо зберігати позитив і надалі, і чекаємо на цікаву зустріч з Кавоваром. Так, ну що, давайте приєднаємо Романа до нас. До речі, перед тим, як приєднаємо, а з ким Роман буде грати? Роман виходить... Так, зараз тут ще дуже хтось хоче потрапити в кадр. Каже, котлета. Тут вебку включили, а мене не показують. Я думаю, що ще можна зачекати трохи часу. Вітаємо Котлету, то головний коментатор нашого стріму. Так, Котлета, ти бачила, що відбулося? Ти бачила? Кашас переміг. А бачила, як Фогі консерваторію брав, четвірку взяв, уявляєш собі? 36 було в нього корсарів, і всі подумали, ну як всі? Ну бас на кастері, на черупі, каже, не візьме він ту консу, приїхав, а він взяв ту консу, і потім на чотирьох Яновах розсікав. Будь як Фогі, бийся до кінця. Відпускаємо нашого сакастера Вусатого, всім передає Котлетка Вітанечка, і нікуди не хоче входити. Добре, вкладайся, пані Котлетка, але, будь ласка, не заважай. Так ось, сюди того танцора. Давайте запросимо до розмови. Це нам треба... Флеш, а ти можеш, якщо тобі не складно, створити доєднати групу? Кашаса? Так, або просто приєднати до нас. Бо щось да, давай я зроблю зараз. Мені це не дуже технічно зручно. Зараз доєднаю. На столі валяється котлета, так, тут. Ну, вебку, на жаль, я не зможу вам повернути, показати. Зараз в мене процес чистки пір'ячка. Гарна гра, просто хтось прохло. Можна і так охарактеризувати все, що те, що ми побачили протягом цієї каточки. Щось я, напевно, неправильно зробив, чи що? Чекаємо на інтерв'ю з переможцем, вибачаємось за трохи паузу, але це зараз все буде. Так, я бачу, що... Я окремо робив, давай я окремо зроблю, і ти доєднаєш. Давай. Так буде правильніше. Нагадуємо, друзі, що це була гра в рамках Stand with Ukraine, благодійної події від геройського ком'юніті цього разу на шаблоні М200. Вся детальна інформація доступна за командою СВУ. Переходьте за посиланням і долучайтесь до добрих справ. Тут всі подробиці про івент. Організаторський склад. Це ті самі парубки, які тільки що робили для нас шоу. Є різноманітні донат-голи. Наразі вже зібрано понад 112 тисяч гривень. Дякуємо всім нашим чудовим благодійникам. Список топ-донейтерів також доступний на сайті. Поперед усіх буйний, за ним Артем Білодіц, а також невідомий благодійник, який пожертвував 20 тисяч гривень. Турнірна сіточка, в яку відповідно падає Фогі вниз, а Кашас переміщується. Так, де той Кашас? Ось все, він переміщується до кіпера. Тобто у нас формується у верхній сітці пара кіпер та Кашас. Шум чекає на переможця пара Кешу Тварина. Цей матч відбудеться, до речі, завтра о 18:00 за київським часом. І ми запрошуємо вас також до перегляду. Я буду грати, а
Фогі вже буде у себе на каналі це все коментувати, скоріш за все. Також заглядайте в гості до нашого польського побратима Кешу. Ну і у Кавовара з Фогі буде цікава заруба у нижній сітці після того. А Лайт чекає на того, хто програє завтра у партії Кешу та Чаруб. Так, ну що, сподіваємося, що все готово, і ми будемо приєднуватись вже до Флеша та Кашаса. Доброго вечора! Доброго вечора, пане Олександре! Рад як справи, вітати. Пан Роман? Вітаємо з перемогою! Ну як ти кажеш, що там зі здоров'ячком, все добре чи ні? Як там животик не болить? Що ти кушав? Ні, покушав? Ні, я що, сьогодні... Що ти знайшов на тій грязюсі, що ти з'їв у тій скрині? Розкажи нам, будь ласка, пан Роман. Я думаю, що це перше питання, яке хвилює взагалі всіх наших глядачів. Як справи, що зі здоров'ям, як тобі та земля, чи не стала поперек горла? Чи все добре? Ні. Ну, так. Насправді здоров'я трошечки краще, ніж вчора. Ви здорові. Що серйозно, всі здорові. Так. Приєднуюся. Але насправді я офігів, звичайно, коли землю побачив. Ну, я взагалі не сподівався. Я думав, що там, ну, 10 тисяч досвіду. Так, їх багато було. Скільки там? 48 з ГС-ом, мабуть, що. Або 42 штучки. Ну, десь так. Ну, коротше, їх за 40 було. Там тим паче був ще світок і циклоп'ятні, я такий, ну має паралізати десятка досвід і буду качати далі вже. Аламара я докачав, резурект, типу, я передав все ок. Тобто Аламар, ну, він там стихію так і не наловив землю на левелапі наступному, він вогник ловив. Цей, як його, Гріндан, він качав і землю, і повітря, тобто все добре. Чатки пише, що їх було 30, ні, там було... Я вибачаюся, я тут поламав схемку, я вже зрозумів, ну, буває, продовжуйте. Буває. Я повертаю все, як було, вибачаюсь. Там було 6 або 7 стеків по 6-7 штук, тобто їх або 36 було, або 42. Ну і коли земля, це, звичайно, я зрозумів, що якщо там не приїде така ж сама земля, тільки на янголах на мене, тоді, типу, у мене все ок. Там качку залив на радощах, на мінусах, тому що на кірі стати там 0,3 або 0,2, щось таке було. Ну коротше, і ну, насправді повага Фогі, тому що я взагалі не очікував, то, що він поїде, типу, там два складних ГО було, ну, це циклопи та пірати. І я такий, ну окей, овації, навіть на піратів я би не ліз. Тому що там якийсь шальний постріл, ну, прокне, типу, і ГГВП, умовно. І, ну, я бачив, що він Анабельку не минить, тому що вона просто там ресурси збирає. По скриня ще допомогла дуже мені на 5 тисяч досвіду. На сумірці виходить, що я докачав там землю, повітря зловив і... ще інтелект, ну, типу, Гріндан взагалі все круто. По об'єктам, ну, я там брав насправді будь-який, четвірку, неважливо, тобто, по двійки здало нормально. По контенту начебто все зібрав, там якісь щитки були або щось таке. Ну, в цілому я задоволений грою своєю, відбудував навіть дракончика. Сюди його ресурсики позбирав, відбудував, все файно. Але повага Фогі, там мені до цього Флеш сказав, що дуже якесь взяття похчампове конци було. Угу. І це, ну, круто насправді. Так, що, танцор, готовий до критики? Давай. Я давай, тебе уважно викликав, вислухав, є що сказати. Ну, по-перше, прохло ти, звісно, максимально засуджую взагалі таке прохання. Трохи про Фогі на початку, а потім про твою гру, так, як такий, типу, аналіз цікавим, типу, що ти думаєш з того приводу. По-перше, так, Фогі мейнив Еоваця, таке було нервове, цікаве взяття Максі Конси. Я думаю, що і сам Фогі вже там... Коли побачив, що то максималка, там було 2.4, незрозуміло був розмір, вже трохи
не був радий, що залетів туди, але четвірка була взята, розмінявши всю армію, все файно. Ще раз, вкотре підкреслю, дуже крутий задум з атакою по таймінгу, з забиранням твого мейн-замку саме під кінець тижня. І підкреслюю, що якщо б в тебе не було тої скрині на землю, то Фогі мав би кращу позицію. Типу, от ти кажеш, що в тебе ти задоволений своєю грою. А я тобі скажу, що от дивись, якщо б ти зіграв, це тобі просто не критика, відповідно. Це, ви обидва показали насправді дуже цікаву, круту, потужну гру, враховуючи стартові умови, але просто щоб тобі, ну, в майбутньому, можливо, це згодиться, бо там далі опоненти будуть досить сильні. Навіть з такою здачею нерозуміння, ну там, так скажемо, адекватності ситуації, позиції, наскільки ти там гарно себе відчуваєш. От просто придумай те саме, от ти їдеш відбувати свій мейн, але в тебе нема на гріндані землі. Як ти думаєш, хто би виграв цю фіналку? Я думаю, що я все одно вигравав. За у рахунок чого? Ну, по-перше, у мене м'яса більше, по-друге, окей, там у нього три янгла, але у мене стати. Ну, типу, давай я зараз навіть... Ну, ми можемо це зробити. Ні, давай це не будемо робити. Якщо ти вважаєш, що ти виграв би, окей. Я думаю, що там не все так було б очевидно на перший погляд. Тому що це Фогі приїхав на трьох ангелах, типу, так. А якщо б він, наприклад, дефався би в тебе в цитоделі, якщо б він ще краще трохи підготувався і забрав би твій приріст, можливо, привіз би свій приріст, і тобі треба було б штурмувати рідну цитку. Ну, так, дивися, у нього стати 5-1-5, умовно, проти моїх 6-8-8. Тобто, ну, окей, у нього три янголи, є молнія на 175. А в тебе що? Так, а в мене зараз... Без землі. Якщо без землі, то я даю хаст, наприклад, або слоу. Ну, скоріш за все, я слоу даю, але він може дати хаст, окей. Без землі у мене більше м'яса, і та ж сама стрілка у мене буде 110 наносити, або кільце холода на 95. Тобто, ну, плюс у мене резурект є на 560. Резурект сильно, але тут ми повертаємось до початку гри про те, що хтось лакірок на М200 зловив Гріндана, качнувши землю експерту на четвертий день, і ще залутав Аламара і встиг його прокачати, знайшовши досвід, перевчивши, але питань нема. Ну, цікаво, насправді, ну, просто... Ні, ну там на тоненького була. На тоненького. По м'ясу, ну, я мав би вигравати. А тепер просто дивись, до чого я веду. А тепер просто подумай, якщо б ти трохи по-іншому зіграв і, ну, дефався би, наприклад. Ти ж не очікував нападу опонента? Взагалі, ну, це, типу, дуже круто він зіграв, насправді. І я просто, ну, дивлюся, що, типу, він там... Ну, я вийшов на його трежу умовно, типу, я дивлюся, що там контент не зібраний, і я такий, о, ну, напевно, у нього там не все ок, він там буде щось відбудовувати чи щось таке, або дозбирати об'єкти, там щось не склалося, але він нападає, і я такий, о, прикольно, типу, це несподівано, ну, було. Дивіка, щас, тоді наступне питання, от ти побачив, що він забрав твій мейн. І так. Ти вже був за порталом, яким він там був, Жабрекасом чи ким? Ні, там був Кейтлін чи хто, ні, Калберт був, і типу там був... Ти був, коротше, Грінданом і ще одним так, героєм. І ти ще одним героєм, типу, ти забрав у нього армію і поїхав битися проти 74 орків. Да. Ну, незрозуміло за що, і втратив армію. Коли ти бачиш, що в тебе забрали мейн, що ти там хотів знайти? Я думав там знайти якісь стати чи якийсь контент, типу, тому що, ну, у мене засвіта умовно небагато було без розвідки. Тому я думав, що там, можливо, якийсь, ну, типу, умовний 4 ол, як у Шума буде, його відбити. Там за цими орками я взагалі не думав, що вони, типу, битися будуть. Але то таке. Ну, то насправді... Не знаю, ну, мені треба, цим героям мені нічого все одно було робити, тобто я там, ну, контент вже зібрав, навіть, ну, цепочку, на що ми, на циклопятню, чи якусь на Чорну башню я не доставав, на циклопятню навіщо, типу, гроші я позбирав на умовний відкуп, якщо що,
і, типу, я просто дивився якийсь контент. А Грінданом, ну, я розумів, що, типу, якщо я зараз не їду, не нападаю на 1-3-1 на нього, типу, він же не може на мене напати, то що, через редраш, типу, то він просто починає мошнитися, у мене там залишається одне місто, він там розбігається і таке інше. Тобто, нафіг надо. Ну, коротше, поїхав і поїхав. Ні, тут питань немає, чому ти поїхав, це абсолютно правильно. Тут просто питання, що ти настільки, ну такий, знаєш, дуже впевнений в собі, що ти от, типу, от постійно тут вигравав, там і так далі. Так, тебе чутно, замутився трошечки. Саня щось на стрімі розказує, ми чекаємо. А, вибачаюсь. Вибачаюсь, ми на мікро в Діскорді виключилось. До тебе теж питання, каже, що, типу, твій задум зрозумілий, те, що ти, типу, поїхав відбувати цей замок і відбив його, ти красунчик. Але питання в тому, що якщо б Фогі більш, ну, краще побився, наприклад, в Максі Конці, йому б вдалося зберегти рідне військо, це було в теорії можливо. Якщо б він трохи краще пофармив кошти і мав би змогу збудувати циту, викупитись там, то це була б зовсім інша історія. І тут я повертаю ще до того питання, що це просто, щоб ти, ну, типу, не думав, що ти такий крутий і всіх переграв. Бо готуємо тебе до дуже серйозного опонента наступного, Кашас, будемо переживати за тебе. Тому хочеться, щоб ти, ну, не на лаврах спочивав, а навпаки, критично підійшов до своєї гри. І саме тому ми влаштовуємо тобі таку дужку після матчу, щоб не розслаблявся. Так, звичайно, звичайно. Останній момент, який хотів би я відмітити, це побудова зелених драконів. Що це взагалі таке? Я це, по-перше, було заради контенту, по-друге, що ти маєш проти? Ну, типу, я їх збудував. Я поважаю драконів будь-якого кольору. А? Кажу, я поважаю драконів будь-якого кольору. Це не має значення. Катас, який, але який план у цьому був? Так. План будівля ради контенту. І я зрозуміло на початку своєї трансляції сказав, що я хочу від цієї гри максимальний контент дати. Я такий дивлюся, ну, контент буде у тому, що я просто на плоті на М200 відбудую, типу, цих зелених драконів. Звичайно, що там умовно, якщо правильно грати, то треба було, скоріш за все, ставити циту, потім гільдію треба було там на наступний тиждень ставити, тому що, типу, ну, гріндан, там, мудрість, це таке, потім розбудовувати ППХ, ну, грейдити, типу, щоб і швидкість була, і таке, ну, інше. Але я такий, ну що, ресурсів витрачати треба, поїхали будувати ми, цих. Ми так і зрозуміли. Любиш зелених дракончиків? Розуміємо. Ну що, чат, не будемо більше душити танцора, чи ще? Ні, ну, зараз тільки трошки контентне питання. Чи давай планував ти, якщо б у тебе Фогі не відібрав замок, чи планував ти будувати золотих, блядь, якось? Звичайно. Ну, така, а я там збирав би ресурси, типу, просто на двох трежах умовних, і я думаю, що я б золотих, ну, якщо б шахта там була ще, шахта там була за піратами зверху, я там цепочки не було. Ну, типу, в теорії, я, якщо б лейт, звичайно, я б їх відбудовував, типу, це ж імба. Все, Кашас, тепер наступного матчу маєш голдів зробити, так. Без голдів не зрозуміє. Шановне панство, твого задуму. Ну, добре, не будемо більше душити. Кайфова гра, вітаємо з перемогою. Дуже приємна здача для тебе. Я думаю, що ти від того кайфанув. Реалізація була також на рівні. Відмічаємо гру в Фої. Дякуємо за чудовий поєдинок. А також Фої бажаємо вдачі в грі проти Кавовара. А ти готуйся до кіпера. До кіпера, саме так. Так, пару слів ще від мене і будемо прощатися. Я хочу, по-перше, подякувати своєму опоненту за гру. Ну, сподіваюся, що взрив його не вибух, пробачте, не задушив, і він дійсно показав круту гру, тож бажаю йому успіху у грі з Кавоваром. По-друге, хочу ще раз привітати Флеша з днем народження і подякувати тобі, Саня, та тобі, Флеш, за коментування. Я
одразу зараз буду дивитися, от цікаво, як там ця конца бралася і таке інше. І, звичайно, я хочу подякувати усім людям, хто вже доєднався до нашого збору, і сказати, ну, величезне спасибі вам, тому що усі ми разом, окрім того, що створюємо україномовне ком'юніті, ми допомагаємо нашим захисникам у цій війні проти російської агресії. Проти російської агресії. Тому, будь ласка, якщо у вас є змога, навіть будь-яка копійчина рахується. Я дуже усім дякую і до нових зустрічей. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Це був пан Роман Грицина, також відомий як Каша Севен, переможець сьогоднішньої гри. Це було Stand With Ukraine. Бажаємо наснаги пану Роману і надалі. З вами Флеш та Чарупа. Приєднуємось до всього сказаного нашим шановним Романом, який, до речі, є одним з співорганізаторів цієї чудової події. Разом з Фогі, до речі, бо саме цю двійку можна бачити на сайті МКС. І вони є тими людьми, хто робить цей івент. Дякуємо всім благодійникам, закликаємо залучатись до того і надалі. Є різні круті подаруночки для тих, хто робить вагомі внески. А від $500, якщо я правильно пам'ятаю, подробиці є на сайті. Так. Закликаємо дивитись трансляції чудові на каналі Фогі, де є чудова ведуча, де є представлення гравців, аналітика. Також там чекайте на коментарі інших матчів. Сьогодні ми коментували гру Фогі, бо він не може одночасно і коментувати, і грати, на жаль. Ось, підписуйтесь на канал Фогі, дивіться також повтори на Ютубі. Ну і, звісно, що на Романа Грицину теж підпишіться, і на Флеша, якого ми ще раз вітаємо нашим ком'юнітім з днем народження. Дякую, Саня. Дуже приємно було коментувати цю гру. Теж підтримую все, що було сказано. Підтримуйте Україну, підтримуйте наших захисників, підтримуйте цей івент. Все добре, це робиться для спільної справи. Угу. Усім па-па, та до нових зустрічей. Па-па, дякую Флешу, дякую Роману, дякую Фогі, дякую чарівній ведучій за роботу. Дякую всім нашим глядачам за те, що ви дивились це все. Сподіваюся, що вам прийшлося це до вподоби. Вибачайте за деяку дужку, але перший каст у нас був сумісний з Флешом на М200. Можливо, не останній. Сподіваюся, що вам було це по кайфу. Ну і побачимось, де правильно, на подальших іграх Stand With Ukraine, бо завтра я сам буду грати свій матч в рамках цього турніру о 18:00 проти Кешу. Переходьте дивитись, сподіваюсь, що буде цікаво. Новим. Буду з вами прощатися. Дякую всім. Слідкуйте за анонсами в Телеграм, коли завтра почнеться матч. На все добре. Все буде Україна.